Всім привіт! Цього разу ми говорили про менторство, трохи похолірворили про те, що таке DevOps, і поговорили про переклад документації Kubernetes українською. На жаль, протягом всієї говорилки у нас відбувалася якась біда зі звуком, ну і Telegram не вміє писати в багато каналів, тож коли люди говорять одночасно, все трохи змішується в кашу. Ну а аудіоенхансер від Adobe робиться ще гірше. Тож маємо, що маємо, сподіваюся, вам все ще буде цікаво і в майбутньому, сподіваюся, буде краще. Привіт! Сьогодні тема, яку перенесли з кілька тижнів тому, десь 2 тижні тому, чи щось таке. І тема почала, як навчитись бути ментором. Я її запропонував колись давно, бо я, чесно кажучи, не знаю як. І мені було б цікаво послухати історію людей, які когось менторили, як це відбувається, які є плюси і мінуси, підводні камені, і як краще працювати з людьми. Ну, в плані, що одна справа, коли там приходить нова людина в команду, і ти там щось розказуєш, показуєш, як взагалі команда працює, які є сервіси, як це функціонує, а інша справа займатися саме розвитком людини. Ну, і це теж таки трохи персональна штука, бо була основа людина в команді, і ну, якось мені здається, ну, я більш джуніор рівня, ніж ще. І отут я якраз не знаю, чи ми якось не змогли добре людину навчити, показати, розказати, чи людина не хотіла вчитись. І тому теж таке питання, типа, а як зрозуміти, що ти зробив все, що міг? Тому мені було б цікаво послухати якісь історії, як хто когось менторив. Чи може когось менторили? Можеш ти почати, я можу потім, у мене теж є історії. Так, в тому-то є штука, що я не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, для тих, хто, мабуть, хто не був на говорилках до цього, це такий free-for-all чат, який побудований за принципом DevOps Days Open Spaces, що є якась тема, ми її обговорюємо, поки це має сенс. І потім або її змінюємо, або, ну, причому якось органічно змінюємо, або розходимося. Ну, тут така тема, що просто я б радий щось сказати, але мене б хтось поменторив. Це така тема. Що в тебе хтось? Що ще раз, будь ласка? Кажу, мене б хтось поменторив. Ну, так, господи, з цього давай почнемо. Ну, тобто, я зараз, щоб ставити свої 2 копійки, буквально виліз в туалет. Але ця тема, вона розкривається з кількох боків. По-перше, є люди з запитом на менторство в загальному плані. Не щоб їм допомогти розібратися з конкретною темою, а щоб взагалі куди мені рухатися, що я бачу, що не бачу. Є люди, які приходять з дуже тупим і дуже простим запитом. Типу, я 5-7 років умовно клік-адмін, але от мені дали інтернатуру, я тут в'язну, що я впускаю. Є в кожного, думаю, історії, коли ти приходиш на нову роботу, тобі проводять онбордінг, але він іде через раку. І це також менторство. Ну і тут, типу, окремо моя улюблена тема, що чому варто давати новачкам, якщо у вас не підготовлена якась там програма по тому, як його вводити в процес, просто подивитися документацію, яка є, і її переписати. Тобто, обирай любий з цих шматків і починай з них. Тобто, в тебе є запит, щоб в тебе хтось поментував. Добре, розкажи, от, коли ти шукаєш ментора, чого ти шукаєш? Добре. Ну, можу сказати так, що для мене менторство, ну, зараз це більше пов'язане з навчанням. Саме по DevOps. Тобто, в мене така проблема, що коли я навчаюся, я вивчаю взагалі все. І для мене в цьому контексті ментор – це той, хто може направити і, як це, окреслити той тулсет, який мені, на якому мені потрібно фокусуватися. Ну, для цього треба знайти людину, що зможе, по-перше, прочитати твій теперішній досвід, а по-друге, вже має якийсь широкий досвід в сфері. Ну, типу, в нас є дофіга чуваків, які кажуть, що
ну, DevOps може займатися тільки тераформом, DevOps може займатися тільки YAML кодінгом, і це все херня повна, тому що DevOps має мати бачення, перш за все, має бути T-shaped інженером. Значить, як є різниця між менторством і тренерством, і те, про що Михайло каже, то це більше тренерство, ніж менторство. Менторство, воно трошки про інше, здається. А що тоді? Я сказав, що це менторство, т'юторство. Євген, будь ласка, розділи їх, як ти їх поділяєш. Коли я навчаюсь технологіям, наприклад, якісь нові галузі, то це буде більше як тренерство. Мене тренують в якомусь напрямку. А якщо менторство, то це наче як розвиток в компанії, наче як підготовка до наступної позиції якоїсь. Оце більш, як на мене, менторство. Коли ти шукаєш людину, котра являється чимось подібним на твою рольову модель, і ти вибираєш його як свого порадника. А чому ти дивишся на менторство суто в межах компанії, суто в межах твого кар'єрного росту в компанії, в такому сенсі? Тренера ти можеш знайти будь-де, а ментора знаходиш в компанії. Мені здається, правильно почали. Ну, тут потрібно розрізняти менторство в плані проекту і компанії, і менторство поза. Бо зазвичай поза, ну, на якісь теми, які не відносяться до проєктів, ну, це дуже важко імплементувати насправді. Це якісь knowledge-сесії, де можуть там воркшопи зробити, але це ніхто, ну, не юзає по факту. І це дуже важко потім пояснити бізнесу, навіщо це, якщо це постійно робити. В рамках проєкту набагато легше і це все зрозуміліше, але це не завжди, що людина хоче. Бо людина прийшла на проєкт, вона посиділа на проєкті, наче все підвчила за рік, за два, їй вже це не цікаво, їй потрібно щось нове. Ось. І поки немає нового проєкту, нема що там і менторити по факту. Ну, я повністю погоджуюсь, в мене така сама десь точка зору на це. Тільки, ну, типу, є люди, котрі більш сфокусовані на техстеку, і вони розвиваються, вони бачать себе в розвитку технологічним, і це про тренерство. А про менторство, це, як на мене, це більше про розвиток професійний в тій галузі, в якій ти знаходишся. Якщо це якийсь там аутстаф чи аутсорс, то ти вчишся, як пресейли робити. Або, ну, вчишся, як розвиватись в цьому направленні, де ти корисний для компанії. Типу, це як дві гілки координат. Чи вважаєте оце теж таким, ну, що менторством в плані, да, там знайти когось, ким хотілося би бути, і просто там з цією людиною попитати, як пройти цей шлях? Дуже хотілося б. Я навіть намагався дивитися в цю сторону, але, мабуть, вже трошки пізніше в моїй кар'єрі. Бо спочатку було важко. Важко зрозуміти, що вчити, куди дивитися і так далі. Ось, а потім вже було пізно в плані того, ти вже там сіньор, все, що ти будеш до кого бігати. Там, можливо, тебе в нетворкі нема таких людей, які б могли тебе підтягнути чи направити в якийсь цей на якийсь курс. А в останні роки я дивився, є всякі ментор круз і інші сайти, на яких можна знайти менторів, там і по девопсу, і по інженіринг менеджеру, по архітектурі і так далі. Але там вже кости цього всього доволі таки високі. І тобто зараз, ну, важко зрозуміти, в яку сторону тепер дивитися. Ну, ходи до Сєва, що я можу сказати. Візьми, знаєш, так, от, ну, Сєва за дуже багато грошей займається менторством, і він займається саме таким от big picture менторством, так? Тобто, до мене час від часу приходять хлопці, але вони приходять з конкретними запитами. Я завис на цьому. Я їх роздупляю з тим, що на чому вони зависли, і ще трошки вширшки, Але це інший, скажімо, напрямок. Він такий для початківців або для свідчерів, там з програмування адмінства ще чогось. А от для Big Picture є окремі чуваки, що також можуть понатискати тебе. Або, знов таки, не вважайте за рекламу, це просто був дійсно прикольний курс до Дена Васильєва на курс, який він робить з Прометеусом, тому що він дуже жорсткий, інтенсив, і ти там можеш за щось зачепитися. Тобто, знаєш, шукати або того, хто має краще за тебе бачення, як можна
побачити, знайти і побудувати бігтівче, або той, хто зробить тобі челендж там, де ти ще не дивився. Як? Рекомендації, тусовочка, вся фігня? Ну от я, до речі, на тому інтенсиві зараз і навчаюсь. Коли річ заходить саме про тулсет, то ну, тут якби без питань. А з якою ти ціллю прийшов на курс? За тулсетом. А, ну, варіант менторства, коли в тебе є запит на якийсь конкретний тулсет чи на якусь людину, яка далі в кар'єрі. Ось. А коли в цілому, ти наче і тулсет знаєш, і те знаєш. Мені здається, що він просто, ну, з висоти свого досвіду, мені здається, що, ну, він ідеалізує DevOps. Це, мабуть, те, до чого я ще не прийшов. До нас, до речі, свят злетів. Святославе, знаєте, менториш людей. Може, ти якось розкажеш, як ти це робиш, як цьому навчитись і які є плюси і мінуси підводні камені? Привіт. Чесно кажучи, в мене немає інструкції, як правильно менторити людей. Завжди намагаюсь чомусь новому дізнатись, навчитись. Один із способів, як я це роблю, я намагаюся знаходити якусь інфу чи конференції, там, де знаходяться люди, які займаються не обов'язково саме менторством, а взагалі в навчальній площині, так би мовити. Наприклад, на PyCon, на PyCon.js є типу, окремі дні із типу як сателайт-івентами, тематичними, і там є, наприклад, Education Summit, і там кльові люди роблять доповіді про те, як вони, типу, і менторять, навчають, і, типу, різні штуки в цій площині. Доволі натхненно. І мені здається, що тема педагогіки може бути дуже корисною для менторів. Принаймні, я для себе так визначив, подивившись деякі теми, деякі доповіді тих людей, які, ну, не позиціонують себе як саме ментори, але вони там, наприклад, навчають в універах якихось американських, або там роблять тренінги, а тренери – це, ну, не зовсім ментори, це трошки інша площина роботи. От, тому я дуже раджу подивитися, можливо, комусь буде цікаво знайти на Ютубі відео із PyCon.us, знайти там, десь має бути плейліст Education Summit чи щось таке, от, і подивитися на ці доповіді. От, ну, не всі з них кльові, але, типу, я знайшов деякі з них доволі дуже такі круті, і там вони і літературу, і якісь методи пропонують, доволі несподівані для мене місцями. Взагалі в мене трошечки менторство злегка на конвейері, тому що коли в нас це було ETKPI, ще як я був студентом, ми в якийсь момент почали цю менторську програму, де ми просто коннектили людей із типу, які хочуть типу менторити, і з людьми, які хочуть типу чомусь навчитися. Я з того часу просто беру сам участь в цій же програмі, але воно виглядає так, що є от список людей, типу, які ментори, і щось вони вміють, і просто публікуються їх контакти, а далі вже доволі, типу, індивідуально все йде. От я, типу, позиціонував себе як по Python злегка спочатку, але я в результаті виявилося, що більше займався наставлянням людей по YouTube, по Linux-ах і по базовому development environment-у. Тому що, як виявилось, люди, які приходять, вони ближче до джунів чи трейні, або не визначені, ніж якісь там, ну, більш професіонали, які розуміють, куди їм треба рости. Тому мені здається, що, ну, ментори є різних рівнів і напрямків, і треба якось трошки іноді орієнтуватися. Ну, якщо ви хочете менторити, то, типу, в якій площині це має бути, якого рівня, і якось це чітко комунікувати. У мене поки що виходить, що це доволі такі от низький рівень людей, але я намагаюся зробити так, щоб вони були вмотивовані.
Один з принципів, які я використовую, це створення перешкод, якихось ситуацій, в яких люди би помилялись багато. Тому що ну, люди вчаться на помилках краще, ніж просто послухавши щось і позівавши. От такі в мене думки загальні. А що ти в тому для себе знаходиш? Це ж таке довічне питання. Я не знаю, мені просто подобається. А що саме подобається? От давай про це. От в чому магія? Я не знаю, я просто завжди був такий, що якось природньо опинявся в ситуаціях, де я чимось людям допомагав, і абсолютно несподівано вони починали мене називати ментором, вважати кимось такої відсутності. Ну і в цілому, коли комусь щось пояснюєш, це завжди покращує тебе самого. Тобто тут є ще такий от неочевидний бонус, для багатьох крайні неочевидний. Він доволі пов'язаний з тим, що ми бачимо в методі гумової качечки. Насправді, знаєте, як він працює? Коли ти правильно задаєш питання, то дуже часто сам приходиш до відповіді, тобі, в принципі, не треба хто відповість. Окей, добре, це юзер інтерфейс. Але як воно працює під капотом? Ну, ідея в тому, ідея Active Listening знаходилась в тому, що ти повторюєш найважливіші речі того, що каже тобі людина. І таким чином вона якби більш фокусується на проблемі, знаходить її рішення, бо їй просто треба поговорити це все. Ну там же ж не обов'язково, щоб була присутня картечка фізична, розуміло. Ми іноді колись типу здупимо над якоюсь проблемою, і потім такі от звертаємось до знайомого і починаємо активно розповідати, що от це от не працює, оце і я типу роблю оце одне, друге, третє. А потім уже до 10-го не доходжу, бо сам розумію, типу, в чому справа. Так чому це працює? Тому що мозок в нас так влаштований, що він просто працює в циклі. І ми дуже часто можемо зациклюватись, коли ми дуже сильно намагаємося на чомусь фокусуватись. І от є така от неочевидна штука, що от ми починаємо намагатися більше активніше про це, типу, думати, як же ж це вирішити, але що відбувається насправді, це наш мозок просто повторює в циклі думки. І, типу, це не продуктивно, це просто нас ще більше, типу, заганяє в оцей от ступор і нічого не відбувається. Нам треба вириватися з цього циклу. У випадку, коли ми комусь починаємо, чого ми вікачуємо цій людині пояснювати цю штуку, і максимально детально, то що відбувається, ми намагаємося знайти якийсь зв'язок між концептами, які розуміє інша людина і ми. І намагаємося перефразувати штуки, пояснити якось інакше, вдатись в деталі. І це нас вириває з того циклу, в якому ми були раніше. Тобто, оце цей механізм качечки, типу, який типу, допомагає. Ну, насправді, діючий компонент цього методу під капотом. І коли ти розповідаєш знайомому, то справа ще... слухання там сильно допомагає. Да, ще то, що ти кажеш, коли розповідаєш знайомому чи другу, ще справа в тому, що ти зробив паузу, і ти переключився, і трошки відійшов від цього. Тому що коли ти сам зариваєшся, не завжди заставляєш себе зробити цю паузу. Це теж впливає. Ну, власне, про це я і говорю, що це перемикання – це і є виривання з циклу. І воно допомагає через те, що ми ще й намагаємось, типу, трансформувати те, як ми мислимо про проблему, через те, що нам треба комусь чи іншому розповідати. То в нас, ну, тобто, погляд з іншого кута з'являється, і ми намагаємо, ну, ми можемо подивитись на проблему в іншому контексті. Буває таке, що ми, навіть просто розповідаючи про якусь штуку іншим людям, дізнаємося щось нове, що ми вже знали, але це була трошки легка підсвідома штука. Ну, тому ми витягуємо це на поверхню через ну, власне мислення і обмірковування штук, які ми вже чули десь, але не застосовували, наприклад. Тобто це більше така активна взаємодія із інформацією, яка в нас вже є в голові. Якось так. Я думаю, важливо ще сказати про те, що ну, буває менторство, коли це потрібно
для one-to-one, personal development планів для різних PDP, а є менторство, коли людині це потрібно. Ось, і воно тільки працює, коли людині потрібно, яка хоче вчитися. Ось. І за останні 4 роки, ну я був лідом 4 роки, я багато менторів, і багато людей не хочуть. Ти до них приходиш, і типу в компанії є PDB потрібен, one-to-one, і ти питаєш них, що ти хочеш. Він каже, я нічого не хочу. Каже, у мене там двоє дітей, це все, я все, після роботи, бай-бай, я вже навчився всього, я нічого не хочу. Ось, а інші люди самі приходять, вони багато чого не знають, якраз частіше всього приходять люди, які якраз от на початку, там, джуни і так далі, їм багато є що вчити, і вони, в принципі, знають, який дирекшн, там, якийсь клауд підвчити, якісь технології стек підвчити, і там набагато легше, тобто ти людині просто сказав, те подивися, ось це зараз найважливіше, і тоді набагато легше. У мене є складні випадки, які не легше, і це свічери. Не, ну таке, свічери куди і звідки, знаєш, є нюанси. У мене є історія з барменом девопсом. У мене найліпший друг був барменом, а повернувся, роботи не було. Я кажу, давай я тебе піднавчу. Ось, і це зайняло інтенсив одного року. Але досі це, ну, джун. Але воно можливо. От, не хитайте цей човен. Зараз почнеться, чи бувають джуни у девопсі. Ну, а як по-іншому назвати? Він 100% джун, але вже може щось робити. Тобто, я брав маленькі проекти і саджав його, він до мене приходив з запитаннями, я його вчив, як шукати інформацію. Ось, підсадив на ChatGPT, що зробило негативний прогрес, бо він йому дуже довіряв. Він не хотів дивитися в долі. Я теж експериментував з цим, я завжди казав. Тут просто прикол, що в тому, що джун ще... Або ще не девопс, або джун не в девопсі, або в просто operations, або просто в програмуванні, або просто в баченні SDLC. Ну, якщо що, SDLC, я тут чувак, який усюди вривається. Це неможливо великим... за рік вивчити і SLDC, і інфраструктуру. Ми почали, навчив його створювати Envy, працювати з Terraform'ом, знаходити, як створювати ресурси, піднімати бази, конектити все разом. Ось цього я зміг його навчити за рік. Тобто, але комплексні штуки вже ж вони до нього трошки не доходять. Але це ну, ще, мабуть, рік. В нього, поки в нього немає комплексних штук, ти можеш сказати, що він девопс? Я ні. Ні, він девопс. Ну слухай, він вже деліверить сам проект. Маленький, там на фрілансі, але деліверить. Йому потрібна якась допомога, він приходить щось, але сам робить там. Я йому навчив, як документацію зробити, як те зробити. Він 100% не відпрацьовує, а так 60% закриває. От в тому і прикол, що він є підтримка цього проєкту. Він, скажи мені, він не налагоджує девопс-процеси. Він їх підтримує, можливо, покращує. Але от великого бачення, щоб їх налагодити, в нього нема. Ну, 100% я не знаю, нема. Як... Ну, за рік свічеру не можна за рік бачити великого бачення. У людей за 5-10 років не буває великого бачення, якщо вони фігачили ямли. То... 5-10 років. У людей, котрі взагалі не хочуть розуміти великої картинки, в них не буде такого бачення, як ви про нього кажете. Це не залежить від того, джуніор ти чи не джун. Типу, як попередній хтось сказав, є людина, котра, вона вже settled down, вона вже все, в ній сім'я, діти, і що ти від нього хочеш, якісь 110% хочеш, щоб він робив. Він тобі ледь 90% буде робити. Це вже вигорання пішло, до речі. Ще раз, будь ласка. Повтори останнє питання, будь ласка. Я казав, що це вже вигорання пішло. Це не вигорання, це просто я... така ситуація у людини, вона ситуація стабільності. Типу, навіщо він працює для грошей, а чому це не вигорання, вибач? Змінювати і підтримувати проект і все. Вигорання — це, що людина стресує. Постійно. Так він не так, він стресує постійно. Він стресує не через роботу, він стресує через те, що в нього несеться. Але він це не стає від того меншим стресом, знаєш? Тобто вигорання, воно ж не пов'язано тільки з одним робочим фактором. Ми разом працювали в техпідтримці. Він дуже прошарений чувак в нетворку, в VMware-ах, ще якісь срані. Він пішов. 2 роки спробував бути девопсом, потім повернувся, та ну нахер, я не витримую цього вашого двіжу,
я не розумію, на що це все. Так що я повертаюся назад на цю ж мою підтримку і все. Короче, а вопрос такой, те люди, которые с PDB не хотят, типа, вот говорят, ты приходишь, да, спрашиваешь, но я ничего не хочу, а что вообще с ними делать-то? Ну, он уже тот выгоревший человек, или он еще, типа, не безнадежен? Или как, ничего не подходит? Потрібно з ним робити. Якщо немає цілі, щоб людина робила 110%, не чіпати. Якщо він закриває всі свої таски, все нормально робить, не оверперформить, це, можливо, навіть набагато стабільніше, ніж людина, яка захоче розвиватися. Бо людина, яка хоче розвиватися, вона там за рік, вже в неї буде стіна, і вона почне лізти на стіну. А людина, яка стабільно працює, вона й 10 років може пропрацювати. Стабільно. Вона буде subject matter експертом, тобто ця категорія людей, вона класна для subject matter експерта. Вони можуть вивчити домен і бути спеціалістами. Тобто ключові метрики виконують, тому полезні. І отут повертаємося до того, що можна цих людей назвати девопсами. Тобто вони працюють в цьому домені, але з якоюсь його частиною, тобто в них значно вужчий домен, нема жодного бажання робити щось, крім підтримки, і от і що робити, і як його назвати. І це означає, що вони тільки підтримують. Ми, ну, девопси не завжди підтримують, ти створюєш щось нове, нові проекти. Нові фічі, але нові якісь штуки. Я маю на увазі, що він працює в якомусь... DevOps – це більше про ефективність. Про ефективність, стрімлайн, процесів і всього іншого. Якщо у нього в домені все застрімлайнено, все гарно працює, він офігезний DevOps. І якщо бізнесу це подобається, взагалі, це топ. Якщо бізнесу буде подобається, що він робить якусь цінність, він офігенний, скажімо, спеціаліст в своїй цінності, в своєму домені. Але чи робить його це девопсом? Чи, ну, якщо він не робить об'ємну картинку, більшу картинку, чи він при тому є девопсом чи ні? На мій погляд, все ж таки... На такому проєкті не потрібна більша картинка. На цьому проєкті потрібно, щоб все працювало стабільно, гарно, щоб все було покрите моніторингами, щоб були пайплани, і вони працювали ефективно. Там немає big picture. Можливо, багато компаній, де нічого не змінюється, і для них це супер, бо вони на цьому заробляють гроші. Це саме для них найкраще вийти в обсягті. В інших компаніях по-різному. Ну, можливо, хтось щось інше додасть. Ну, ні, я до речі, погоджуюсь з цим. Така сама ситуація, типу, не можна підвищувати всіх безкінечно довго. Тому люди, котрі врешті-решт сетлдаун на якомусь своєму рівні, і він вже знає досить. Він знає достатньо, щоб йому можна було ефективно працювати в компанії і не переживати, що він буде перший на якесь скорочення чи щось таке. Питання в тому, як нам цих людей називати. Людьми, девопсами, інженерами. Так. Інженерами так, девопсами ні. Ви добре, не роз... таки, мені здається, що мені здається, що ти не проводиш неправильну риску між працівник-інженер і лідершіп, бо коли людина рветься далі і вона далі щось розроблює, це вже лідершіп, це вже його якісь його амбіції. А амбіції не обов'язково будуть притаманні кожному інженеру. Те, що ти кажеш про DevOps-а, я можу сказати, що дейта-інженер, який будь-який завгодно інший інженер або працівник, він мусить бути амбітний. Треба трохи розібратись термінами, а що ми тоді називаємо девопсом, бо, ну, знову ж таки, я тут трохи ж випадав, і з того, що я чую, у нас якраз на одній з говорили про те, що чи є сеньорний рівень, потім, що, а ще потрібно пригати, чи можна собі бути сеньором, робити задачі, які є, і, ну, і так собі до пенсії жити. І, відповідно, ну, а чого не можна таких людей девопсами назвати? Ну, і ми так само теж про цей от про big picture. Якщо ми, наприклад, візьмемо розробку, у нас сам розробник, який не обов'язково там банально знає, а чому там сервіс, а чому архітектура так побудована, чому саме такий сервіс, а чому саме така черга? Цей розробник може це не знати, але чи значить, що це, ну, що ця людина не розробник? Ну, ні. То я думаю, так само. Але знову ж таки, це якщо ми говоримо, да, там, устоявшись в індустрії, те, що, ну, девопс, коротше, якщо ми беремо те, що девопс вже не існує, бо це інша холіварна тема, чи це люди, чи все-таки там це культура, а люди хтось інші, і так далі, і так далі. Я вважаю, що, до речі, девопс це більше як культура, бо
це культура, котрій люди вчаться. Типу, як є варвари, а є культура. І от в девопсі це культура, бо так насправді навіть програміст, він не стільки робить код, він створює процеси. Ми всі про створення якихось процесів, котрі б вирішували проблеми бізнесу на якомусь високому рівні. Просто пам'ятаєте, що називалося девопсом у 2012 році? Сізадмін. Хтось пам'ятає чи ні? Насправді, типу, з того, що я пам'ятаю, я спробую, типу, пригадати. І, мені дуже дивно, якщо, типу, що позиції називаються девопсами, а не, наприклад, хоча б інженерами, типу, девопсами інженерами. Тому що, типу, завжди воно позиціонувалося раніше як, типу, процес, і, типу, це, типу, дійсно культура про взаємодію, типу, різних ролей, або там, типу, між різними сферами, там QA-шники, садміни, там розробники, все таке. Де, типу, люди іноді можуть один одному навіть допомагати ще якимись штуками. От і в якийсь момент рекрутери там придумали називати всі сисадмінські вакансії девопсами, тому що це б стало модним словом. Тобто вони процесу призначили роль. От, і це стало, на мою думку, трошечки дивний вплив мало в тому плані, що от було раніше, типу, це розділення, що, типу, розробник щось кодить, а, типу, сисадмін потім буде деплоїти. А QA-шник буде щось там тестувати. І це оця от культура про звалювання відповідальності. І на мою думку, що DevOps – це культура, типу, якби спільної відповідальності. Так, це от, про цю всю автоматизацію, але, типу, це про поєднування цих відповідальностей. І мені здається, що з часом слово DevOps перестало означати і взагалі щось конкретне, і кожна людина для себе має, типу, якусь свою думку, що це таке. Я все ще не сприймаю, типу, називання людини DevOpsом, типу, проти називання процесів DevOpsом, знаєш? Це от, так, автоматизація культури. Я розумію, тому що занадто багато. На мене це більше, знаєш, як SRE це, що називається. Ні, SRE якраз простіше, так, тому що SRE... Для мене це більше як... Я дуже легко уявляю, як в SRE може бути джун. Це якраз оцей опс, якого за специфічними тулзами і метриками вчать працювати. А DevOps, за рахунок того, що він настільки широкий, настільки безмежний, просто щоб зайти і бути DevOps-фахівцем, ти маєш мати це бачення. І до того, це гайки. От. А і при тим ти також щось казав, що я хотів покивати головою, але сорян, я вже загубив ту думку. А бачення чого? Можеш пояснити? В чому прикол? Прикол в тому, що DevOps це людина T-shaped бачення, тобто це людина, що прийшла або з розробки, або з адміністрування, з Ops, або з QA, який якраз, до речі, є така теорія, що QA, чуваки, які от такі просунуті, вони найкраще і найшвидше вриваються в DevOps, тому що в них вже є це ширше бачення, вони вже це мають автоматизувати, вміють, якось вони це вже робили. Тобто людина, яка тільки підтримує серваки, в неї будуть банально проблеми з тим, щоб робити код-рев'ю. Знаєш, це просто максимально тупий приклад. Людина, що була тільки в програмуванні, її буде так само лякати і харити інфра спочатку. А людина, що вже може займатися девопсом, тобто оптимізацією процесів і автоматів, які полегшать всім життя, вона має мати бачення в обох напрямках. І як іде процес розробки, тобто а чи обов'язково девопсу кодувати? На мій смак ні, але так. Ти маєш вміти для цих скриптів писати, господи, як це сказати по-людськи? Я б сказав, що не всі процеси неважливо автоматизувати процеси, важливо створювати процеси. Оптимізувати.
і автоматизувати, і оптимізувати, то і інше, господи. Вимоги. От що я яке слово я, скажи мені, загубив. Тобто, от просто до якогось елементарного софту ти можеш побудувати вимоги, ти можеш побудувати відповідності і в розробці, і в процесах, і в задіянні ліп, і в тому, які вам треба артефакти, і на чому, і як це можливо розгортати, і треба розгортати, залежно від, скажімо, вимог клієнта. Тобто, от, людина, що це все з двох контурів може зібрати докупи, яка не є, от таке все, в одному напрямку, а має от мощніший скіл в іншому, в одному, і бачення в іншому також доволі широке. Тоді вона стає девопсом. Тобто я пропагую те, що людина спочатку має стати T-shaped інженером, той, що має бачення в кількох доменах, і потім вже ставати девопсом. А людина, що має T-shaped, вона вже як мінімум middle. І це інше. Складна херня, це вже інше питання. Тобто, я нещодавно поламалися мої стосунки з курсом DevOps 01. У мене було кілька чуваків, які адміни 10 років, 20 років. Але коли йдеться мова про розробку, чому має бути в елементарному внутрішньому турінгу, скажімо мені, error handling, вони розуміють, а нащо, воно вже так робить. А відповідь дуже проста, чувак, тому що потім комусь цьому розгрібатися. І от, ну, це такий, знаєш, от банально, от тупий як пробка приклад, що має бути розуміння яких речей, які на іншій стороні, ну, не на ті, на які ти стартував, вони елементарні, що ти пов'язував це до кучі. Майкл, Євген, я щось так пояснив, не пояснив, що ще уточнити? Ну, просто чому тоді ми не можемо прийти до того, про що всі деви кричать, що DevOps має тонким слоєм бути розмазаний по команді. Чому це має все робити одна людина? DevOps має бути тонким слоєм розмазаний по команді. Він саме має так бути. А оця одна людина це інтегратор того, що вся команда. Але процеса не людина. Ну, особисто я проти того, щоб називати людину девопсом. Типу, як на мене, це девопс-інженер. Якщо ми називаємо людину девопс-інженер, то ми можемо розділити девопс як процес культури і девопс як людина-інженер. Але проблема в тому, що до нас прийшов. Відповідно, що те, що розмазане, це процес. Ну, так, прийшов, але то, ну, якщо ми хочемо говорити про одні ті ж самі штуки. Це треба спільна термінологія, якщо ми хочемо говорити про одні ті ж самі штуки. Якщо ми будемо називати ну, багато штук одним і тим же словом, то ну, кожна людина буде мати говорити про щось своє, але думати, що вона, ну, інша людина буде чути щось своє, не те, про що говорить перша людина. І це просто дуже дивно буде виглядати. Воно так і є зараз на сьогодні. От, тому, типу, я думаю, що треба завжди чітко там уточнювати. Я просто, скажи мені, з цим болем в якийсь момент змирився, і коли хтось каже DevOps на людину, я про себе думаю, що це йдеться про DevOps-інженера, що саме про людину, що наносить оптимізацію всіх процесів, які розмазані по всій команді. Я думаю, що так неправильно. Давай кращу версію. Ну так, дивися. Як тільки ти починаєш говорити про людину як про DevOps, як про процес, це дозволяє тобі і, ну, взагалі таку от ментальну модель створити, що коротше, як місце, куди можна звалювати відповідальність. Так, делегувати відповідальність в іншому. В оригінальному визначенні девопса. Так, дивись, в оригінальному визначенні девопса було про shared responsibility. Тобто відповідальні усі один одному допомагають, вузькі місця затикають. От, якщо в тебе є інженер, то він був відповідальний за от склеювання, допомагання цьому процесу працювати. Якщо в тебе DevOps, це просто весь DevOps, це одна людина,
то це створюється якраз ця от паралель із DevOps, це SysAdmin, це Ops, або це якась там роль, в яку можна звалювати будь-які відповідальності, які мені не подобаються. І це дозволяє розвиватися в такому от майнсету серед усіх людей. Бо, типу, DevOps – це хтось інший, а не я. От я про це от, згоден, типу, я думаю, що це доволі важливо завжди уточнювати. Повністю згоден, а в чому проблема? Проблема в тому, що дофіга років тому вже рекрутери провели цей маркетинг, і ми, на жаль, вимушені від нього відштовхуватися. Так. Він паскуджений, він кривий, він некоректний, але ну я, як вже знаєш, як сеньорніший інженер, як до того ставлюся, що окей, я подивився на проєкт, я поспілкувався з людьми, а мені комфортно, не комфортно з ними спілкуватися, я зможу, не зможу донести думку, і я приходжу і намагаюся поводитися як людина, що якраз розподілить ці процеси і відповідальності, і участь в цьому всієї команди. Я знаю, що частково або повністю вони хайрили, не маючи, знаєш, коректнішого бачення, але з цим мені доводиться змиритися. Знаєш, типу, ми маємо ринок болісний. Це зрозуміло. Саме тому, коли я чую DevOps, я для себе це сприймаю як DevOps-інженер, а DevOps-інженер – це людина, що налагоджує ці процеси. Тому що я це шукаю і дивлюсь перш за все для себе, і коли я прийду на нову позицію, на новий проєкт, я намагатимуся або намагаюся бути людиною, що це все приведе до ладу. Якось так, знаєш, десь... Це не ідеально коректно, але це те, що трохи економить мені нерви, і я намагаюся цим, знаєш, поширювати коректніше бачення далі. Згоден. Я, ну, власне, в принципі, плюс-мінус це й мав на увазі, просто хочу явно уточнити, що це іноді виходить, що додає цьому DevOps-інженеру трошки відповідальності в навчанню інших людей, що ж це насправді означає. І відповідно в синхронізації розуміння, що ж це таке відбувається, і хто куди відповідальність буде там звалювати, не звалювати, на себе брати насправді більше. Ти собі як не уявляєш, як в мене початки всі виють, коли я їх, скажи мені, примушую робити код-рев'ю або просто відправляти на елементарний error handling. Просто, от, знаєш, от початків. Ну просто так все сталося, що в мене дуже великий відсоток людей, що до мене приходять, вони з адмінів. І в них просто взагалі це не клацає. Давайте вже про менторство. Ну скільки можна цю тему усвоїти? Ну давайте про менторство. Андрій, давай. Дякую. Бо це вже... А можна я зроблю ще один коментар, який буде трошки в контексті і менторства теж? І DevOps. Там була така ремарка про розуміння кількох сфер. От. І ми раніше трошечки згадували, я згадував, що я свічер. І дуже багатьох людей є сприйняття, що це, типу, люди якісь будуть тупі, погано розвиватися, або ще щось. Дуже вузькі. Як на мене, свічери, і включно з тими, що перемикаються з технічних позицій, вони насправді приносять сторонню перспективу. І ті свічери, які за своєї власної волі це роблять, тобто їм цікаво, вони беруть, перемикаються, я думаю, що вони були б більше схильними до того, щоб якраз вникати в те, щоб рости в DevOps-інженерів, тому що у них вже буде оцей от майндсет дивитися на штуки із різних боків. Звучить так, ніби ти трохи сперечаєшся, але ти підтверджуєш, що я не хотів сперечатися, я хотів цей... Святослав, дай я договорю. Так, я хотів уточнити, але сперечатися. Але по суті, ти просто підтверджуєш те, що я кажу, що людина, яка вже, знаєш, має досвід в одній сфері, вриваючись в другу, вона стає девопсом. Це от на мій шлаб, єдиний коректний варіант стати девопсом – це якраз свічерство з іншої технічної спеціальності.
У мене викликають такі великі питання тільки свічери, які приходять взагалі. Я би не сказав, що тільки технічні. Так, Андрій, ми тобі обіцяли. Андрій Бабічев. Я хотів про менторство розказати і був би радий вашому фідбеку. Бо в мене така ситуація. По-перше, якщо у вас є ментор, або ви, я не знаю, збираєтесь знайти його. Отже, коли у вас є ментор, ніколи його не залишайте. Намагайтеся робити все, щоб він з вами був, бо це дуже велика вдача, на мою думку. На жаль, в моєму житті не було дуже багато менторів, але ті, котрі були недовго, я дуже їм вдячний, бо саме з цими людьми я виріс як професіонал. По-друге, як я зараз роблю? Ну, в мене є там тіма, так, цих девопсів, я не знаю. Ми звемо їх системні інженери, але то не суть. Тож, ці системні інженери junior level та девелопери з деяких інших сервісних команд, вони приходять до мене по п'ятницях. У мене в п'ятницю, у другій половині дня, я трачу свої два часи на заняття з ними. Як в нас проходять ці заняття? Тобто я беру тікет, в мене заздалегідь заготовлені тікети типу імпрувменту, і кажу, що хлопці, ми не будемо вивчати факт. Ти саме менторіш в межах компанії, так? Так, я тільки в межах просто, компанії менторю. Ну це просто, знаєш, задати контекст. Так. І я, значить, беру ці тікети на імпрувмент, і в нас mutual benefit таким чином з'являється. Тобто ми робимо всі там, ну, типу мобінгу, то перекидуємо там кожні 30 хвилин клаву, контроль над там клавою, гітом, всі development environment між друг другом, і ми робимо цей тікет, і бенефіт для мене в тому, що ми маємо якісь імпрувменти, то там, наприклад, закриваємо технічні якісь питання, там наші долги. Потім ми можемо там побалакати про якусь тему, яка їм дуже цікава. Там, якщо їм там цікаво дізнатися, як працює Terraform State, то ми там можемо помалювати, порисувати. Ну, тобто вони щось нове дізнаються, вони дивляться, як я працюю. Я дивлюся, як вони працюють, коли ми міняємося. А для мене це, типу, ці зроблені тікети. І це дуже класно, бо потім, коли мені там, наприклад, потрібно там моєму шефу або там фаундеру сказати, куди ж там ми потратили цей час, і як взагалі-то люди там займаються своїм саморозвитком з моєю допомогою, то типу є піари, є закриті тікети, і це дуже класно для всіх, і для компанії, для відділу, і для цих людей, які хочуть щось нове для себе дізнатися з тієї сфери, де я експерт. І на мій погляд, ось, ну, отака схема, коли і тобі якби є як щось з цього, і їм це найкраще мотивує. Але, ну, не все ідеально, і буває таке, що в мене вже був такий кейс, коли людина там 3 чи 4 рази прийшла, а потім така каже, ну, ти знаєш, не хочу я цим займатися, мені це здається нецікавим, то я піду. І я просто, ну, кажу, добре, збирай речі, та виходь з групи, там в нас Slack-група є. А сам думаєш, таке, курва мать. Ну, та ні, я в принципі не дуже сумую за цими людьми, бо я беру тільки максимум 3 людини, бо я вірю тільки в успіх маленьких груп. І, ну, я гадаю, що якщо ви були там на мітингу, де є 10 або більше людей, то взагалі-то там, ну, добре, якщо 2-3 людини слухають, а всі інші плюють в стелю і взагалі-то не тримають контекст цієї бесіди. А так, це люто бісить, коли ти намагаєшся зробити там для 10, 20, 30 людей якийсь онлайн, щоб вони позадавали свої питання, а вони, курва, сидять і всі морозяться. Ну так, так. І ось цю схему для себе
зробив. І цікаво, може хтось щось схоже робить, я не знаю. Ось як ви вважаєте, чи має сенс це, чи є якісь недоліки? Бо на мене вона досить ефективно працює. І мені гарно, і ці люди дають гарний фідбек, що ну вони ніколи так не навчалися ні з ким іншим, і ну їм подобається, що вони роблять якісь реальні практичні задачі, які мають кінечний результат. Дивись, я знову поторгую цим. На мій смак, то що ти робиш, це не зовсім менторство, але це ідеальний онбордінг. Це ідеальне внутрішнє навчання, внутрішній зріз для компанії, коли рекрутери і компанія, скажімо, не економлять багато часу і грошей на те, щоб вивести людину в інший відділ. І в тебе відносно вузька модель, і з тим, що ти розповів, я не бачу недоліків. Ну, можливо, я б брав все ж таки не 3-4, а там 5-7, з тим, що хтось таки підслуховуючи, набереться всього, що він хоче, або прийде, не прийде. Типу, знаєш, така погрішність на те, що він відсіюється, як овербордінг на літаках. Але, чесно кажучи, саме в цьому вузькому кейсі звучить це кльово. Хлопці, хто-небудь ще-небудь ще? Я би сказав, того, що це не менторство в класичному сенсі. Чому? Я вважаю, що це менторство, тому що насправді навіть якщо це ізольована задача, якась Jira тікет і так далі, менторство може бути навіть в підходах, як люди шукають і працюють разом. Тобто це той же там XP-програмінг, теж сама історія. Ви разом працюєте над чимось, ти бачиш, як інша людина шукає інформацію, як вона це імплементить, як вона солвить помилки, і ти дивишся, о, це прикольний підхід, я так теж можу. Тому там 100% є менторство. Можливо, це, як вже кажуть, не таке не класичне менторство, але ну, я теж вважаю. Ні, ну а чому це менторство, а не онбордінг? Який онбордінг? Що це має спільного з онбордінгом? Онбордиш ти людей, коли вони приходять. Ні, до тебе. Андрію, зараз скажи мені до якраз людини, що от розгорнула. Онбордінг це коли ти джунишся в компанію, ти нічого не знаєш, і ви це робите як міроринг. Але коли ви вже разом так якийсь час працюєте, ви вже це все знаєте. Ви вже знаєте, як до машинок підключитися, у вас є всі перемішані і так далі. То ви вже обмінюєтесь досвідом. І обмін досвідом для мене є менторство. Можливо, воно не 100% one-to-one, але там 60-80% є. Так, ось про це one-to-one хотів додати. Я взагалі прихильник цієї, ну я її називаю східна схема, бо я там це бачив в всяких кунг-фу фільмах та все інше, коли є мастер, і він одному своєму самому талановитому учню передає всі знання. Це супер, це класна схема. Я вважаю, що вона дійсно працююча, і ну, це найбільш ефективно з точки зору презервінгу, якби як це зберіганням і передачею найвищої професійної оцінки оці знань, які є. Але ми працюємо не ну звичайно в великих колективах, зазвичай я маю на увазі там успішні всі компанії, і ну дуже часто керівництво та онер компанії вони хочуть, щоб знання ділилися між всіми. Тобто, ну якщо там тобі прийшло 2-3 учні, то типу, ну розкажи їм всім. Мабуть, так є і там і в східних всяких, я не знаю, там доджо, так приходять до мастера карате там група, і тільки там один потім стане наступним мастером після смерті попереднього. Мабуть, щось таке схоже трошки може бути і в нашій сфері, але ну в реаліях я такого не бачив. Тобто, взагалі, ну якщо люди обзорбять, якщо вони хочуть всі ці знання, то і 2, 3, 4 людини в принципі можуть бути. Але тут вже нюанс є в тому, так як ти передаєш. Тобто, чи можеш ти ефективно на групу з 4 людей всім приділити стільки уваги часу, скільки це потрібно? Ось я емпіричним шляхом зрозумів, що 3 людини – це максимум. Навіть 3 людини – це тяжко тримати в контексті. Краще 2.
От у мене зазвичай там як одна людина випадає, бо там щось треба зробити при кінці тижня, або там якісь сімейні справи чи щось таке, або просто впадло, бо британці вони дуже не люблять в п'ятницю ввечері щось тямити. То от дві людини в мене є, і вони, в принципі, ну, з ними норм. Типу, між ними, між нами трьома, це клас. Ось перекидати і там, ну, кожен по разочку там потримав контроль, поробив щось, і я там два рази на початку і наприкінці цієї сесії двогодинної там щось розказую і показую. Але цікаво, якщо в когось є опит, ну, досвід саме один на один, я послухав. Мені цікаво, як це на, так скажемо, заздалегідь оговореному рівні виходить. Бо в мене це був, ну, типу, як, ну, ми, мабуть, друзями вже становились. Тобто, коли колега становиться твоїм другом, і ви просто, ну, вже спілкуєтесь як друзі більше, а не як там професійні колеги. На цьому місці в мене стопочка з одного боку, скажи мені, пошлих жартів, а з іншого, як воно може бути інакше? Ти просто трошки стаєш десь вокальним, і до тебе починають приходити люди. І вони до тебе іноді приходять з питаннями з якоїсь вужчої теми, яка там умовно закриває не весь DevOps, та якогось там умовні там 30%, ну, дуже умовно. А потім з цього ви починаєте своє спілкування, і воно якось розкручується. І далі знов питання, або ти працюєш з людиною тільки в тих рамках, яких вона хоче дізнатися, або їй цікавіше, що ти ще можеш дати, і ви продовжуєте цю співпрацю. Ну, це дуже грубий опис, я не знаю, як його нормально передати. Ну, так, щоб ти було зрозуміло. Знаєш, от, і це той момент, коли треба відчути на своїй дупі, щоб воно було проникнуто. Ну, я можу трошки більше розказати. Наприклад, так, є, це правильно, ти кажеш, що є така тема, що треба якось вести групу, так? Бо люди, які, особливо вони нові в цій сфері, їм тяжко взагалі задавати правильні питання. То, так, в мене є, я розумію... Чувак, дай даблдер, щоб вони взагалі питання задавали. Знаєш, от головна біда, що коли ти ведеш групу, а не робиш one-to-one, ну, тобто, якраз одна з різниць, та, коли ти ведеш групу, ти вже, я не бачу, як можна бути ментором не one-on-one. Коли ну, в мене майже one-to-one, ну, в мене one-to-two, ну, це майже те ж саме, це не one-to-ten і більше. Один на два, один на три, ну, ще може бути. Вони ще можуть підслуховувати, та? Але от коли там 1 на 10, 1 на 20, це просто максимально інша історія. Тобто ментор і менті – це коли ти розвиваєш людину, бачачи і підхоплюючи її. Ти от, концентруєшся на людині. Тоді ти ментор, тоді ти йдеш вперед. Коли ти ведеш більшу групу, це стає... Знаєш, типу, не те, що в тебе немає сил, в тебе немає ресурсу, який тобі надає група, щоб ти міг їх по одному підхоплювати і отак по одному вести. І от на цьому для мене менторство ламається, тому що менторство – це от дати, для мене принаймні, та? Індивідуальні поради, що подивитися, як повернутися на 20 градусів, 5 градусів, 7 градусів в інший бік, щоб щось побачити. А з групами так сильно складніше. Якісь там 3-4-7 людей з великої групи до тебе з цим звертаються. Тому що вони самі по собі класні. Вони самі по собі зорі. Але це вже виключення. Тобто для мене тут, ще раз, мабуть, повторюся, ключова різниця, що менторство, коли ти максимально близько ведеш людину. І так я розмірковую над цим.
Я ж кажу, я дуже радий би почути, як люди one-to-one вели. От я розкажу свій приклад, коли мене ментили. Тобто я тільки прийшов там в Source. А це давно було? О, це було дуже давно. Але я дуже гарно пам'ятаю. А скільки? Ну, десь років 15. Ні, ну, чувак. 15. О, нормально, нормально. Ну, типу, знаєш, нормально, я можна слухати вже. Ні, я не в тему в тезі, що це дійсно давно. Ну, типу, я в адмінстві і після того девопсі понад 20 років, не вдаваючись у деталі. А в когось давно, це знаєш, там 2 роки, 5 років тому. Тому ця, от, скажи мені, вокалізувати, озвучити те, що ти кажеш не про місяць, 2, 3, 5, а про років 10, 15, 40, це дуже сильно міняє картинку. В мене був дуже крутий тімлід. Він, ну, ось це той випадок, коли ти типу дивишся на людей, і коли ти приходиш зелений, нічого пороху не нюхавши, то тобі здається, що він як, ну, не те, що зірка, як Ісус Христос. Він просто сяє і творить дива на твоїх очах. Це дуже, ну, як мотивуюча людина, і ось він не просто там онбордив мене, він допомагав мені там робити таски, він саме займався, ну, розвитком моїм. І не тому, що йому сказали там зверху, що там ось Андрій, він новачок, йому там потрібна допомога, там, будь ласка, я ти як тімце. Ні, він просто був, ну, на мій погляд, професіонал в своїй справі, і він хотів, ну, звісно, він хотів сильну людину в собі в команді тримати, ось, а ще він хотів, ну, просто, щоб спілкуватися з кимось, хто стане такого ж рівня, як він. І це було круто, і це на мій погляд, ну, це мені дало тоді нереальний буст, тобто він мене рекомендував там щось почитати, він показував, ми там разом йшли з роботи, він там мені по дорозі додому там міг щось вже з, ну, не з контексту поточного дня, так, розказати, а щось ось більш узагальнене, там, як ви кажете, ширшу картину порекомендувати, де читати, де дивитись, і це було дуже круто. Тобто, ну, це важко пояснити на конкретних характеристиках, мабуть, людини. Ну, якщо довго може міркувати, то можна, але це, ну, як почуття, ну, як любов до дружини. Кожного, я сподіваюся, такі були зразки в їх кар'єрі, коли вони вважали, що ці люди, ну, ну, дуже класні. І дуже небагатьом щастить, коли ці люди, ну, хочуть витрачати свій час. І я для себе ось, ну, я тепер зараз ментю людей, і я для себе вирішив, що єдине, що може тобі мотивувати це робити in a long run, да, так, ну, тобі ж довго, то це тільки якщо для тебе щось буде. Ну, ось ви казали там Сєва, він гроші бере там за це, так? Хтось це робить, щоб там points of authority собі здобути. Тобто, ну, різні є причини і різні, що людям потрібно. Ні, так, сорян, я не казав, що Сєва за це бере гроші. Я казав, що Сєва через гроші від цієї людей, які йдуть за великою картинкою, а не за якимись базовими штуками. Ну, типу, сорі, але це трохи, знаєш, мій город, і от давай це відсіємо, що акцент на тому, що люди йдуть за інакшим баченням, інакшим розумінням, ніж джуни. Менш точковим. Ну, я не розумію, як людина, яка до якої приходить якась, ну, навіть з іншої компанії, буде витрачати свій час. Ну, за що? А що, от що мені буде, якщо до мене хтось зараз прийде і скаже: ну, я якийсь авторитет може більше підвищу, так? Ну, може, це мені треба, а може і не треба.
може якась інша мотивація бути. Якщо мені хтось щось розкаже, то я потім сам поділюся знаннями, так? Це теж може бути мотивація. Але, як показує практика, це не довгострокова мотивація. Це, типу, один-два рази і все, а як тобі це робити роками? Ну, тобто, мабуть, гарний ментор, він може це робити роками. Ну, це якраз про те, що я, скажи мені, ага, Святослав вже втік. Питався Святослава, що про те, що я казав, що яка мотивація в кого? Ну, тобто, я особисто ловлю якийсь кайф від спілкування, від того, що людині очі, так знаєш, загораються трохи більше, типу таке от. А, оце воно було? Ну, мені по приколу. В когось буде інша історія. І знов-таки, в кожного свої механізми фільтрації. Є ще інший аспект, який цікавий для ментора. Це навчитися пояснювати і структуризувати цю інформацію. Це теж сама історія з сертифікаціями іноді, коли ти наче знаєш, як руками все зробити, але структури у тебе в голові такої немає. Ти коли вже на 10-й раз, коли комусь щось пояснюєш, в тебе вже збирається все в таку гарну картинку також. От. Можливо, в 30-й раз це вже не прикольно, але спочатку це, ну, мені здається, прокачує доволі таки і ментора, тому людям і подобається це. Вони для себе вчаться розповідати, пояснювати, структуризувати. Ось, і з кожним разом ти краще і краще це вже робиш. Згоден, і мені це про 30-й раз я з тобою не згоден. 30 разів вже були, все, що працює. Краще структуризувати, краще підвищити свій скіл, пояснювати. Так, це дійсно робить. Але ти знаєш, це як оце от підвищити свій скіл, як воно, як то пояснити, це, знаєш, більше побочка. Ну, це класна побочка. Взагалі це немає суперечень. Метод, просто... Так? Це, кажись, я Фейна читав, він казав, що якщо ти знаєш, можеш розповісти... Не можу ані підтвердити, ані заперечити, але Фейман такий кльовий чувак, що нам всім на нього ще молитися років 200. Ну добре, не будемо його приплетати до девопсів. Але ж тема, ну, якби поширюється на все, так? Це спосіб структуризувати інформацію. Один, ну, в мене є ще спосіб, я малюю. Тобто, поки я не намалюю, я не зрозумію. В когось, поки він не розкаже джуніору, щоб той зрозумів, він сам може не досі вважає, що він розуміє це гарно. Тобто, ну, я згоден з Владом, що це навіть не побочка, це може бути для когось основна мотивація, щоб це робити. І дійсно, коли ти вже на 30-й раз це робиш, і ти розумієш, що всі розуміють, і тільки одна людина там не розуміє, то тобі вже якось, ну, неяково це. І ти взагалі-то знаєш, що ти вже це зрозумів 30 разів. Так, а я все не почув. Може мало людей сьогодні, але хтось менторів один на один. Саме один на один. Тобто як мастер учня там кунг-фу. Свідчера. Ну, пояснюй деталі, будь ласка. Бармена. Бачите, як запам'яталася гарна історія? Верніше так, перепитую деталі. Ну, типу, в чому складність або питання один на один? Ну, бо я скажу в чому. Бо, на мою думку, навіть якщо група з двох людей, а чим більше тим це ще яскравіше вилізає, в тебе менше емоцій. Тобто, коли ти працюєш з людиною один на один, мені здається, що в тебе більше емоцій буде вилазити. Коли там дві людини менше, коли три ще менше, а як там, ну, 10 збирається, то вони вже кетл для тебе. Тобто, ти просто віщаєш в маси. І ось цей момент мені цікавий. Тобто, як ви спостерігали за своїм там емоціональним станом під час цих там парних сесій один на один? І
Ну, чи там допомагало, чи заважало вам це? Бо я мав різний досвід, і так, і так. І коли це було класно, ось як приводив, коли мене ментили, і були в мене ментори, коли на один в нас було не дуже гарно, але коли ми збиралися в групі, так, там він, може, презентацію, там демо робив для всієї команди, то було норм. Тобто там те, чого можна було почерпнути для себе і розширити горизонти. І ось мені ці моменти цікаві. Ну, бо ми люди, бо нам цікаво там історії і емоції більше, ніж ті задроцькі там знання. Один на один є плюс в тому в запитаннях. Тобто там Юра скинув картинку, і там одна ось там, де менторство було, там про запитання, правильно? Ось, і це є великий плюс. Тобто ти можеш зупинитися, запитати людину, зрозумів, поясни трошечки, як ти це зрозумів, як це можна, можливо, по-іншому вирішити і так далі. Ти можеш зупинитися і приділити достатньо часу. Коли це група, це справді хтось може бути, ну, втикати, сидіти. Тобто, можливо, йому навіть цікаво, але він не хоче там прививати зараз цей процес. Тобто в нього немає такого дедікейтед часу. Він, можливо, одне питання запитає, а шість залишилося. Ось. І бувають різні групи. Тобто в мене була історія, коли я там менторив сеньорів, і по факту до мене приходили з такими запитаннями, коли я навіть не міг відповісти. Бувають дуже класні запитання позадають, і ти сидиш такий, думаєш, блін. А можливо, я це щось неправильно зрозумів. І ви потім в таку дискусію входите. Наприклад, чим більш сеньорні, вони частіше задають питання, бо їм іноді буває важливо зрозуміти, а чому ось так, а чому ось так, а чому не так, а я робив так, а отак, можливо, було краще. Ось. А коли джуни і так далі, в них питання іншого рівня, типу, більш низькорівневі. Ось. Зрозумів, так, про питання є така тема. Мені здається, менторство один на один, воно наче краще, трошки приємніше, бо є багато часу і щось пояснити, ось, але немає скейлу, немає якогось масштабу. Ось. І іноді це також може бути проблема. Якщо ти менториш, і ви там тягачите, наприклад, з мене теж Terraform, і ще щось таке, ви там майже як девелопери на це дивитеся. Тобто у вас ось такий процес є і так далі, а коли ти вже велика якась команда є, то ви вже думаєте, ага, тут CICD треба підключити, тут секрети, для секрета Vault, для того абстракції з'являється дуже багато. Тому буває таке, що в маленьких командах процеси не дуже сильні, а коли виростає команда, з'являються процеси, пайплайни, автоматизації більше, і ось іноді є плюси, мені здається, коли, знову ж таки, чи це менторство, чи не менторство, але коли якісь сесії робиш, розповідаєш людям, як це робити і так далі. А ось іще така тема. От дивіться, якщо, наприклад, я не знаю, там лід або ментор, неважливо, хтось розробив вам план саморозвитку, так? І там весь час його перевіряє. Як ви вважаєте, ось це може бути як сурогатом менторства? Тобто, ну, тебе не ведуть там під ручку, так? Там, я не знаю, кожного тижня або кожного дня, але за тобою спостерігають. Тобто, ага, там він не знає моніторингу, там треба його там основам якийсь навчити. І там дають якісь ссылки, і ти йдеш там, вивчаєшся сам. Чи ви вважаєте, що менторство це саме коли там, ну, там pair programming або якийсь, ну, щось є, спільна активність повинна бути у реал-таймі? Ну, мені здається, це, можливо, вже не менторство. Бо мені здається, що менторство – це коли можна якраз подавати питання і все інше. Якщо це все є, то, ну, це, можливо, якась така версія менторства. Якщо є запитання, є колаборація, ось. Але якщо ти сам це все робиш і ти робиш план, це більше схоже просто на PDP і все. Ти рухаєшся по якомусь плану. Ну, типу, синхронне і асинхронне менторство, поняв? Ага. Таке, типу, прийшов, спитав, якщо є питання, спитаю, якщо немає, я пішов. Ну, це має бути якийсь рівень високий у людини, щоб вона по інформації, яку скидували, могла рухатися. Тобто це має бути... А чого це до менторства? Слухай, от, я сподіваюся, мене чути нарешті. Чутно. Так, Юра, тебе чути. О, зашибісь. Мені просто було цікаво, ну, слухай, ти ж не будеш, ну, якщо ти там менториш когось, ти ж не будеш сидіти з людиною весь час разом, ну там, окей, ясно, що якісь там парне програмування, це добре. Але ти можеш все одно робити якісь там невеликі плани, казати, ось, дивись, ось там дока. Причому неважливо, чи це по темі якісь загальні, чи це по темі в компанії. Щось є дока, як ми робимо там це, чи там
не знаю, така то там книжка, як робимо це. От почитай, розберись. Ну і потім ви якби можете все обговорити. Я тут можу тільки зі свого досвіду прокоментувати. З того, як я бачу, помножено мій досвід, менторство – це one-on-one, як ми з Андрієм говорили, може бути 2-2, 3-3, але всі люди мають бути на одній хвилі, на одній темі. Чому? Тому що менторство – це якраз те, що ти допомагаєш окремій людині спрямуватися. Тобто ти вузько направляєш окремо людину. Тобто от кейс, коли ти можеш двох-трьох окремо направляти, при тому, що вони однаково йдуть, це має вже бути якась програма. Це вже трохи не зовсім та історія. З мого досвіду, люди, які хочуть ментора, тобто ментіс потенційні, вони приходять вже зі своїми питаннями. Вони мають знати, хто ти, вони мають знати, на що тут воно їм, вони мають знати, які в них питання і що воно їм дасть. І відбиваючись саме від цього, ви вже далі працюєте. Перехоплюйте, хлопці. Як до психолога, так? Ти повинен прийти з запитом. Або можна просто там всі свої гроші залишити. Та ти знаєш, до мозгоправа ти... Взагалі так. Як до мозгоправа. Ти приходиш з тим, що ти розумієш... Знаєш, от... Ну, я за свого досвіду, я думаю, що право, що ти не завжди приходиш з розумінням, який в тебе запит, але ти розумієш, що запит є. І ви починаєте про це розмовляти і пропрацьовувати. І так потроху ви це розгрібаєте, поки в тебе, в клієнта виникає питання, і тоді ви над ним працюєте. Або якась глобальніша тема, тобто людина, як в нас, господи, мене заїло. А, Майкл казав, що хтось мене поменторив, що от я хочу в цей напрямок загалом, та? Але я не знаю, що скупитися. І тоді інше питання дуже просте. Чувак, а за що мені скупитися? І ти береш і розкручуєш людину. А що в тебе є? Що ти бачив? І звідси ти вже витягуєш його питання сам. Це також можливо, це, можливо, складніша тема. Ну, таке, можливо. Мені, до речі, одна штука, що от про, трохи повертаючись до того, що ви обговорювали, що мені здається, що коли є група людей, то це вже більше щось про навчання, да? Що це якийсь курс. Ну, курс я в загальному кажу, це може бути ясно, що це може бути група в компанії. І на цьому курсі хтось щось віщає, ну так само, як там в універі, да? Там, чи в школі. І мені здається, що менторство це якраз більше про one-on-one, про якийсь такий персональний підхід, ніж просто що. Давайте всі зберемося і там, я не знаю, там я вам щось розкажу, чи ми там щось разом поробимо. Ну, це так от. Тоді вийде, що нема у нас ніякого менторства. Ну чому? Є, ну воно існує. У вас компанії може нема, але взагалі воно існує. Ні, ну це як подивитися на цей процес. Я тільки що подивився онлайн. Тобто, коли надають дирекції без хендзону, це також менторство. Так що ти правий. Але чи рахувати ці сесії за менторство, не знаю. Це питання. Я можу ще один досвід розказати прикольного менторства. Я взагалі-то вважаю, ну я це, мабуть, вже тисячу разів казав, що найкращий спосіб рости як програміст – це дивитися в open source. Тобто книжки читати – це дуже класно, там дивитися зараз багато відеокурсів – це теж класно, але це все більше як теорія йде. А коли ти саме приймаєш участь у якомусь опенсорс-проєкті, або просто хоча б читаєш і дуже детально вникаєш в код опенсорсу, то це саме те, що мене качнуло дуже-дуже гарно. І одного разу я так дуже преисповнився опенсорсом, що пішов там контрибутити досить такий великий і популярний проєкт, як Sidekick, це на Ruby, Background Job, Processing Job. І там Майк Пергам, це автор, він кожної п'ятниці робив кол. Тобто
всіх, хто контрибуцить в цей проєкт, він безплатно одну годину міг проконсультувати по любому питанню. Ти мог його спитати все, що завгодно. Не тільки там про сайдкік, про його внутрянку якусь, про там як зробити там краще ту або іншу фічу. Ти мог просто там з ним поговорити про архітектуру, про все, що завгодно. І це було дуже класно, бо він виділяв цей час свого робочого дня саме для мотивації тих, хто допомагає йому з цим open-source проектом. Тож, якщо ти шукаєш місце, де б тебе могли поментрити, то я би в першу чергу йшов саме в open-source. Бо там можна це знайти досить непоганої якості та безкоштовно. Я би хотів підсумувати трохи те, що я намагався зробити в самому початку, на самому початку, але там... коли в мене вирубило звук, я пішов переключатись на телефон, про те, що от те, що я для себе відрефлексував трохи, да, з нашої розмови, що можна розділити, там Свят ще кидав в... Тобто там теж, коротше, якась фігня ще з ботом в чаті відбувається. От, він кидав посилання на оці терміни, там, що є менторство, що є навчання, що є коучинг і так далі. Але для себе так... До речі, коучингом ми так не до коучингу ми так не дійшли. До речі, от що з цього лайна, що ми перераховували сьогодні, хто чим займається, є коучинг? Слухай, мені я ніколи не я не знаю точної дефініції, але мені здається, що коучинг це більше про оце, знаєш, ким ви себе бачите через 5 років, чи там через 10 років, чи там через. Я ніколи не намагався, так що знаєш, не знаю. Не намагався прояснити для себе, тому що не було мети. Приблизно так же. Так от, про те, що я для себе відрефлексував, да, що можна це от так навчання, давайте так в загальному скажемо, поділити на з одного боку на таке більш конкретне, коли от у людини якась проблема, і людина з цією проблемою приходить, намагається її вирішити, а і більш загально, просто потрібен якийсь загальний в'ю, якийсь там зрозуміти, там трохи повернутися в ту чи іншу сторону, і потім в цьому вже от, ну і менторство, але більше якраз от про це, про загальний підхід, а не про точковий. І далі вже в цьому загальному підході ми можемо здавати. А коучинг, вибач, не про загальний підхід? Ні, слухай, коучинг це теж про загальний. Просто кажу про те, що коучинг, мені здається, це більше про цей, про якісь персональні саме штуки. Що я не знаю, там, а в якій ти компанії хочеш працювати, а скільки ти хочеш, а як ти хочеш робити там, знаєш, якісь життєві приколи там. А які роботи? Розвиток не в межах фаху, а в межах розвитку твого особистого. Так. Тобто, що це, знаєш, умовно, до ментора ти прийдеш там і попитаєш там, слухай, а чи є мені сенс там розбиратися, не знаю, там в AI зараз, чи там почекати трохи, наприклад, да? А до коуча ти більше прийдеш і скажеш, я би хотів знайти якусь там, в мене є мрія стати колись там, коли-небудь CTO, а що мені треба робити, щоб стати CTO? Мені здається, щось таке. ДНК змінити. Якщо що, то був жарт. Я не почув, так. Я почув змінити, а що змінити не почув. ДНК. Джуніор приходить до старого програмісту, а де вони помилка, тут дивиться в код, дивиться, в ДНК, старий як двері анекдот. Понятно. Це те, що я виніс для себе. В мене, я не знаю, чесно кажучи, це така штука, що були люди там на роботах, які мені дуже сильно допомагали, щось мені показували. І давали оцю там матеріали для росту. Чи можу я сказати, що це було менторство? От не знаю. І от це теж такий, знаєш, слизький момент, тому що і це ж така одна рефлексія з сьогоднішнього чатика, бо я завжди для себе вважав, що менторство, якраз
типа ззовні. Знаєш, ти прийшов в контору і там тобі щось розказують, такі, ну це там амбординг, чи ти там ну просто посідена робота, менторство, це коли ти там когось знайшов, хто тобі ще там зі сторони щось підказує. А виявляється, що багато людей якраз навпаки думає, що от менторство це от всередині компанії. Ну от якось так. Це було теж цікаво. Але це HR, вони це назвали менторинг, знайти ментора в компанії. Ні. Андрій, Юр, насправді в цьому є сенс. Дивись, менторинг може бути і так, і так. Менторинг – це ти маєш дійти до мети. Тобто головне, з того, що я бачу, та, ну, з того, що я сьогодні почув і вже цим вже займався, спільне в обох підходах в компанії і без компанії – це є мета. Тобто, якщо ти в компанії, це є прогрес по кар'єрних сходах, прогрес по компетенції. Поза компанією – це також прогрес по компетенції, але як її не бачить не компанія, а більш, знаєш, глобальніший ринок або ментор, в якого ти віриш. І воно насправді, знаєш, от нормально так міксується. Головне, що є визначена мета, до якої є як йти, і ментор тобі задає цей шлях, що, ну, як саме тобі оптимізувати шлях до цієї мети. Ловиш мене, ні? Та-та. Якось так. Тобто... Для мене це навпаки. Я вважаю, що менторство – це як шлях. Тобто, мета в тебе там повинна бути поставлена. Андрій, і ментор твоя як шлях, це з іншого боку, це з боку ментора. І шлях як ментора, знаєш? Зрозумів. Ні, без питань, так. Чувак, знаєш, просто воно я про те, як воно звучить. Жгіби, Андрій просто самурай. В нього. Так, от для мене десь так. Ну давайте. Достали свої катани і почали міряти з самурайством. Десь така тема, так. Що, ну, типу, то в тебе є там PDP цей, тебе є менеджер, там лід. Вибач, я тебе все ж таки переб'ю з третього разу, бо я два рази вже забув. Що за довбане PDP? A personal development plan. Або є CDP, career development plan. Це така розповсюджена... Корпоративна шляпа. Так, коли тобі дають план до наступного підвищення зарплати чи іншої ачівки. Ну, грубо кажучи. Бляха, слухай, блюха. Це складно. Тому що з одного боку це дійсно є шлях до мети, як менторство, а з іншого це набір таких, знаєш, т'ютерських штук, типу, затютерити тут і тут. Блін. Цікавий кейс. Ну, з мого досвіду зробити гарний так CDP або PDP план для людини, так, це дійсно дуже складно, і в мене не було кейсів, коли це було круто. Тобто я завжди мав свій особистий план, і ось саме коли я там поспілкуюся з друзями, там в Ketops чаті, з ментором, якщо він в мене є, ось тоді я коригую цей план. Тобто, так, мені там щось може накидати компанія, так, що вона від мене хоче, але я завжди намагаюся це заалайнити з моїм планом. Юр, материтися можна? Та можна, а що? Якщо, дивись, якщо що, воно та я... але якщо що, я потім запікую, якщо треба буде. Ні, не запікаєш. В мене був якраз випадок будівництва девелопмент плану, це там, ну, умовно, 19-й рік. Я приходжу до компанії, мені там трохи нудно приходити в співбесіду, потім вривається CTO, CTO підвищує градус. Ну, типу, заради от того, що CTO прикольний чувак, і до них пішов. І все так через коні валину, потім вони пропадають, з'являються через 3-4 тижні, я думав, вже все пропало. Не те, щоб я на них сподівався, знаєш, просто от відразу поставив крест, але вони так повертаються. Окей, я вирвався в компанію. І поки ми там підписуємо папери, мені рекрутер каже, а ще тобі треба підкачати це і це. Крім одного поінту, за який може відповідати якось вона, ще ставить мені 4 технічних. А потім за кілька місяців виявляється, що ані чувак, що мене інтерв'ював,
ані CTO до мене в цих питаннях претензій взагалі не мали. І просто от рекрутерка, яка збоку робила нотатки, оцінила, що в моєму девелопмент-плані має бути оці штуки. Це було максимально некомфортно, так що, ну, це тригернуло про те, що девелопмент-план не завжди якась адекватна штука. Сподіваюся, вже стало краще, але життя воно бентежне. От я, до речі, теж хотів Андрія попитати про personal development plan, але Андрій теж сказав, що в нього не було такого прям класного досвіду. Бо у нас, наприклад, на роботі development плани, і, ну, чи ще як вони були. І це от прямо, от, як Олексій сказав, корпоративна шляпа, от один в один, в плані, що коли ти хотів отримати промоушен, ти писав такий документик, і цей документик виглядав як, блін, якась лабораторна в універі, чесне слово, там, що ви робили за там останні X місяців? За останні X місяців я покращив там реалабіліті інфраструктури шляхом автоматизації через систему Terraform. Ти такий, ну, типа, блін, це ж булшит. Ну, і ти туди записував якісь такі штуки, які ти робиш day-to-day, і просто описував це красивими словами, там іноді вставляв якісь, ну, да, не все так погано, там все одно були якісь цілі, що от, типу, от такі там, такі KPI досягнути, там, так далі. Ну, але це була така, знаєш, от ці от брачні танці з підвищенням. І це перше, і друге, що було теж погано, що ніхто цим не займався continuously, тобто не було якогось continuous плану, да, це був просто, ти такий сидиш, так, хочу отримати підвищення. Давай швиденько накріпав цього плану, там щось поробив, показав його, і наче от всі молодці, а потім сидиш собі і плюєш в стелі. Ну от тому, да, тому мій досвід PDB досить такий questionable. Це, до речі, розкриває два питання. По-перше, що не завжди цей девелопмент план оцінюють адекватні люди, які хоч щось віддупляють в тому, що робиться, в тому прикладі, що я казав, та, як потім виявилося, в мене був пункт по нетворку. Чому? Тому що я радісно гигикав 5 хвилин в бітах, тобто в двоїчній системі, рахуючи щось по нетворку, тому що хлопці мені дали таке завдання, а рекрутерка зробила висновок, що це в мене знання слабкі. Тобто це може бути складне питання, наскільки адекватна людина і наскільки адекватна через це компанія, яке ці девелопмент плани робить і оцінює. А з іншого боку, якщо компанія дійсно може зробити адекватний девелопмент план і до нього додати адекватного ментора, то на мій смак це плюс 100-500 балів до компанії, якщо вона от саме до девелопмент плану може додати на ментора. А в когось був теж гарний кейс, коли ви там на якихось платформах знаходили менторів, там ось якісь спочатку там називали, я ще якусь на A зустрічав, ADSF ще, або якось так мені рекомендували. Я дивився на Mentor Cruise. І як воно? Тільки дивився, подивився на ціни, на той момент я подумав, запланував, але знову дуже важкувато, я пішов до знайомих, просто запитав, типу, я хочу там ось на таку тему подивитися по career development, щоб хтось мене на наступний рівень підтягнув. Мені сказали, ось ця людина, вона не на Mentor Cruise. Піди напряму і запитай. Ось. Тому, я тільки шукав. Влад, а які були ціни? Там десь від 100 до 300 за годину. Ну так, плюс-мінус. Хто менше досвіду, менше відома людина, то там 100-150 за годину. І там щось таке, типу, 4 сесії в місяць, one-to-one. А хтось крутий з якихось Netflix'ів там і так далі, то там вже починаються ціни там 200. Ну, різні ціни, якщо хтось більш відомий, авторитетний, то там більше ціни. Але я так і не використовував. Я подумав, що це для мене трохи дороговато зараз. Я ще трохи подумаю, щоб шукати напряму через моє.
Ну, я можу сказати, що по українських платформах розльот зараз по саме DevOps тусовці від 15 до 300+. Ну, 300+, от саме 300 з копійками до 350, не за 400. Я сам за менторство беру плюс-мінус 50 баксів за годину. Але дуже багато чуваків, що до мене вриваються десь в ком'юніті, яких я просто веду. Ну, просто зайшов, просто побалакали, просто тусуємося. І це також. Для мене, знаєш, от на таке вище питання, а звідки вони беруться, люди, що до мене приходять? От біс його знає з одного боку, а з іншого якось приходять. Про звідки приходять люди. Колись на Доу була стаття, типу, як знайти собі ментора в IT. Причому там було глобально, типу, в IT. І там щось було по різним, ну, по різним сферам, і там про сферу DevOps, і було посилання на Укроп Slack. І десь тиждень чи два, як ця стаття вийшла, там просто в дженералі кожен друге повідомлення в дженерал було там, типу, всім привіт, шукаю собі ментора. От, то ти подивись, може про тебе там теж написали десь? Ні, не писали. Я на Укропці дуже мало свідчуся, але з іншого боку, я оунер телеграмного каналу KSUA, я один з співадмінів Гікопсу. Але ще до цього мене якось люди знаходили. При тому, що я, знаєш, ну, в соціальному розвитку, скажімо так. Хтось намагався увірватися, коли Юра ставив свої 5 копійок. Краш, Влад, Андрій, хто це був? Та мені здається, тема вже вичерпана. А в когось тут є ментор? На жаль, ні. Ну, блін. Розумієш, це от той момент, коли з одного боку ти не проти мати собі ментора, але ти ж сам ментор. І от знаєш питання, з якими піти, як до мозгоправа. От ти не можеш сформулювати, а чим ти підеш до ментора і відповідно не знаєш, де його шукати. Так, да, це мені здається, це якраз, от, знаєш, оця от аналогія з терапевтами дуже прикольна, тому що вони ж, ну вони прям зобов'язані самі ходити до іншого терапевта. Тому це може теж, знаєш, те, що ти там уже сам ментор, і ти ще ходиш до когось. Там є нюанси, Супервізія це називається. Так. І супервізія, і там ще є кілька моделей. По-перше, є супервізія, коли ти ходиш до одного дядька, ну, дядька, тьотька, не суттєво, а до когось одного, та, і просто звіряєш, що ти ще не поїхав дахом сам, бо тебе заїбали клієнти, і воно тобі виносять мозок, і просто так, окей, ще живемо. А з іншого є інша модель, коли чуваки збираються на групове заняття і перевіряють, а що нового у світі. І обидві називаються супервізія. І от питання, яка супервізія практичніша до супервізорів? Слухай, ну друге звучить як от твоя звичайна технічна конференція. Ти приїжджаєш на умовний кубкон і... Ні. Юр, ти не правий, тому що це конференція, це купа нових людей, вони всі кльові, ти такий в ахуї, ти в восторгі, а це вузьке коло людей. Стабільне і вузьке. Тобто, це люди, що повернулися з конференцій, і ви, повернувшися з конференцій, робите синхронізейшн. Розумієш, так? А, окей. Ну, так це ж... Слухай, а, ну, добре, дивись, а це коло, воно... Наскільки воно широке? Бо так ти можеш сказати, ну, так це локальне ком'юніті, знаєш, якесь там. Ти побував на конференції, прийшов в час, який такий, о, дивіться, ти є штуки. Ну, ти розумієш, що я тобі зараз кажу про мозгоправів? Того, що я знаю, що мої знайомі, що в тому працюють, або там мої мозгоправи, що з тим стикалося, це зазвичай коло там до там 12-15 людей, які вже там, ну, тобто, воно з одного боку постійно оновлюється, так? Але якийсь стабільний костяк йому понад рік.
Ну, тобто, ключове слово – стабільність. Стабільність – це ознака майстерності. Я десь чув. Взагалі, нафіга я це сказав? Що я хотів сказати, це, а був у вас кейс, коли вам ментором був друг? Ну, я, ось, наприклад, ЗУВ для мене він ментор по кубернетису. Я до нього ходжу з всіма питаннями, бо він там вже собаку з'їв на цьому, і він весь час мені розказує і показує, куди йти. Ну, інколи він не знає, то я приходжу вже до інших, але щоб не турбувати всіх котів, все стадо, я спочатку одного кота за хвост потягаю, а потім вже інших. Чи і AI хвіст є, то ще менше можна звертатися до шкіряних. Ти питав, чи є друг, от у мене саме так, але єдине, так. Що він розраб, він не DevOps. Але це прям... Ну, це норма. Ну... Це прям краща версія мене, я вважаю. Cool. Ось, а розкажи, от як це ж типу як сплав професійного та неробочого, так? Тобто, як ви чи розділяєте ви кордони якось, що ви там про роботу або не про роботу, чи це просто як спільний захват там якоюсь темою? Як це у вас відбувається? Ну, він такий, що не про роботу з ним взагалі важко говорити. А в плані того, що він приклад, це саме в тому, що він всього вчився сам, і він прям з нуля в розробку залетів і дуже швидко виріс до сеньора менше, ніж за 2 роки. Причому, ну, до реального сеньора. Тобто його вже в продукт взяли на мікросервісний проєкт. Зрозумів, дякую. Це дуже надихаючий приклад. Блін, я, можливо, все спаскуджу, але моїм досвідом, знаєш, це так виглядає як максимально міфічна людина. Якщо він це зміг, ну, шано йому. Але, блін, ну, не вдається. В нього схема така була. Каже, заходиш на Джині, дивишся зарплати, а потім відкриваєш ютубчик і навчаєшся. Типу, такий мотивейшн був для нього. Майкл, а за якими ознаками він от сеньор? Я в ноді не сильно шарю, тому я по хардам точно сказати не можу. Ну, в нього база дуже хороша, наприклад. Тобто він може простими словами пояснити, що він робить, скажімо так. Це дуже класно. Да, ну, і ще, я думаю, що цей момент про те, що оці левели, да, там сеньорні, вони настільки відносні від компаній, що іноді буває одна і та сама людина може бути. Дивись, в нас, на жаль, є така штука, що є 2 лінійки. Сеньорність інженера і сеньорність для компанії. Якщо ти кажеш про компанії, це звичай, сорян, але все ж таки галера, яка має свою матрицю, і ти маєш відповідати, тому що їм треба якось продавати. А от сеньорність інженера, просто інженера, знаєш, це про рівень відповідальності, який ти готовий на себе взяти. Джуніор взагалі нічого на себе не може взяти, просто робить, що йому сказали. От, може робити, ну і добре. Мідл, його можна не водити за руку, а сіньор може сам ставити задачі. А в галер після того ще з'являються ліди, ще якась фігня, бла-бла-бла. Але об'єктивно, ну, я не розумію цієї штуки, крім, скажи мені, лінійки, як її продавати. Тобто для мене, рівня сеньорності нема. Так, я з тобою повністю погоджуюся. Більше про той момент такий, знаєш, коли, ну, наприклад, про скейл. Да? Тобто, окей, да, ти можеш бути сеньорний з точки зору, там ти сам можеш спокійно там брати проєкти, вести і так далі, і так далі. А потім, знаєш, ти можеш прийти в компанію, де, ну, де такий скейл, з яким ти не працював. Відповідно такий, окей, мені ще треба вчитись, щоб зрозуміти, як це все, ну, як це все от розширити, да, там на набагато більшу кількість, не знаю, людей, запитів, регіонів і так далі. До речі, заради приколу, ще недавно проходив в Лемоні оновлення своєї сеньорності, а щоб вони прибрали просто мені цю личку,
І з одного боку, чувак так дивиться, що окей, це має бути ідеальніше, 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 а з іншого людина може потягнути от максимально на собі проєкт, взяти, розкидати. І в цьому всьому була історія про бренчування, про як я буду будувати бренчування, модель бренчування, залежно від того, як команда розподілена, бла-бла, бла-бла, бла-бла. Я дивлюсь на це так. Ну, в сенсі я буду це розповідати. Для мене це неадекватна позиція для сіньора, коли я буду розповідати. Для мене адекватна позиція, коли я відірву свою сраку і піду, обійду команду, і з ними виясню, як буде краще, як буде от зручніше команді. Не задаватиму, а питатиму. Але часом, дуже часто, на жаль, історія про те, що сіньор має суто розповідати, а не задавати питання. І отут я так, знаєш, трохи так гублюся, типу, а як? Лідерство на мене – це про те, що ти спілкуєшся з командою, ти тримаєш команду, ну, ти тримаєш пульс команди, а не задаєш пульс команди. Ну, це так. Да. В плані, що питати... Нормально, попитав, потім там поділився своїм досвідом. Сорі, просто про бранчування ти нагадав на якомусь DevOps Days цей Кріс Бутаєрт так, знаєш, напівжартом сказав, що немає іншого іншої моделі бранчування, крім Trunk-based Development. Тож, але це й таке. Про бранчування можемо якось інші говорилці поговорити. Ну... Таке, відносно нещодавно в одному з DevOps подкастів, там десь влітку, була ця історія про яка краща модель бранчування. Мене горіло дуже довго, бляха, дуже довго від анонсу, а потім виявляється, що це не про як будувати бранчування, саме бранчування, а про те, як команда буде взаємодіяти. І типу, та сама херня, що і що називати DevOps-ом. Хлопці, давайте визначимося. А що заради чого ми робимо? А які у нас ключові пойнти? І так ми повертаємося знов до DevOps, що от людина, яка зможе вистроїти в тімі комфортнішу модель взаємодії. Ну так, так. До речі, якщо то це здоровенна окрема тема, але якщо вже чіпати от про там про ролі і так далі. От, наприклад, цього в Team Topologies в них є цей концепт. Ну, там взагалі вони дуже абстрактно це все описують. Там немає навіть цих там development team, DevOps team, там чи platform team, там такі. Ні, platform team якась є. Але там є концепція enablement team, тобто це як команда. Причому ну, тут той момент, що команда це не значить, що це там типу, люди, в яких є один беклог, які там разом сидять за столом, умовно. А що є такий от прошарок людей, які допомагають командам, ну, умовно продуктовим, да, які сфокусовані на комусь, ну, на деліверінні чогось. Вони їм допомагають якраз працювати ефективніше. От. І, ну, да, і мені якраз здається, що DevOps це якраз про це, про прибирання оцих бар'єрів і допомогу працювати ефективніше. От, а як це робити там через якусь топологію, чи через автоматизацію, чи через якісь внутрішні тулзи, це вже ну, діло десяте. До речі, про ментор. Є ж цей сайт ментор в тилу, правильно? Там є навіть DevOps, здається, правильно? І що, є щось прикольне? Так, є. І я навіть туди записувався, але я якось так, знаєш, на якось такій хвилі записався, а потім зрозумів, що я просто ну, ніфіга не вивезу. І якось я намагався відписатися, і навіть написав тим чувакам такий, блін, що сорі, коротше, я тут не вивезу, може ви там якось мій аккаунт типу, приберете, ну, вибачі. Але мені досі приходять якісь оновлення звідти. І, ну, я думаю, що можна рекламувати трохи проєкт, тому що ну, сам проєкт цікавий, що ідея в тому, що ти приходиш туди менторити, реєструєшся на сайті, ну, це тобто такий marketplace, да? Там ті, хто хоче поменторити, вони там реєструються, інші люди можуть їх знайти, там є ціна сесії, і я так розумію, що вони працюють типу, як неприбуткова штука, ну, в плані, що вони по-любому беруть якусь преційку, там, ну, банально, щоб сайт працював,
а все інше йде на армію. От, у них така концепція, і там дійсно є по різним, прям по різним сферам люди, і да, по DevOps теж є. Прям здається, навіть окремий блок. Ну, ось я теж зайшов, подивився там, ну, є декілька. Бачу, там є Денис Васильєв. А, ну та, і ще там знайомий жаблучний маєш знайти. Влад, от ти кажеш, що сам хотів би вже з тим, що ти досвідчений ментора, а чого б ти шукав? Це дуже гарне питання. Я дивився на різне career development. Думав піти в архітектуру, чи в engineering management, чи в якимось став principal інженером. Щось таке, і я поки до кінця не вирішив, тому і далі я не кормаю. От, я вирішив, який direction я візьму, і тому я було дуже важко знайти ментора, бо треба, ну, точечно вибирати людину, яка там найкраща в цьому, в цьому, в цьому. Оце, до речі, окремий пройоб цих платформ, що... О, до нас повідомився Святослав. Це окремий пройоб цих платформ, що люди, скажи мені, вказують якісь свої офігенні пойнти, але дуже часто вони саме не про якесь там більше бачення, а про щось точкове. І от тут знову повертаюсь до мого, що а де тютерство, а де менторство? І люди, чого ви шукаєте, коли ви на ці платформи йдете? Ну, якраз, знаєш, твій кейс, коли ти думаєш змітитися щось таке мажорніше, вокальніше, зрозуміліше типу. Ну, тобто мені тулзи і хендзон взагалі не потрібні, мені потрібна більше career direction. Тобто, що бити там, знає, чи виступати десь, чи щось інше робити, чи комітити в якийсь open source, чи щось такі дирекшени, які дозволяють кудись далі піти. Пензлюй до сєви. Ні, ну ти можеш до мене також, але я зазвичай роздупляю нубів, але може, знаєш, суто поспілкуватися там годинку-дві, і ти щось там знайдеш. Юра, а якого біса ти досі нікого не роздупляєш? Ну, крім того, що ти лінива дупа зі зламаною рукою, ногою. Так, а що, в чому мені роздупляти? Я настільки завис в своєму банку, що треба спочатку самому звідти вирватися, а потім вже починати роздупляти когось. А оце, чувак, до речі, якраз прикол, що дає ментору бонусів, що ти починаєш розмовляти з... Бляха, як це сказати? Майнорнішими, джуновнішими, меншими. Ну, як це політкоректно сказати? Людьми, що мають простіші питання. Просто скажи, що з людьми від їх менше досвіду. Та й... Не зовсім, розумієш, це завжди менше досвіду, інший досвід, там, ну, багато твістів. А ідея в тому, що ти починаєш з ними розмовляти, і ти краще бачиш себе також. То, що от Святослав казав, то, що я казав, та? То, що... Бляха, ну це класика, то, що той, хто не робить, іде навчати, з одного боку. З іншого боку, коли ти навчаєш, ти краще розумієш те, що ти пояснюєш. І от віддупляючись, відходячи від того, відстрелюючись від того, що ти пояснюєш, ти можеш знайти свій наступний крок. Ну, його вже курує ком'юніті, так що можна чекбокс поставити, але чи поставити. Тут я думаю, що... Влад, член, я також курую два ком'юніті, але ні. Ні, тут трохи не про те. Це не про там ком'юніті чи це. Це от повертають, знаєш, відматуючи на самий початок, про те, що да, там, що є менторство, це більш загальному, і є якісь прямо конкретні точкові поради. І оце той момент, коли ти розумієш, що... Окей, да, там, ну, іноді, там, коли до мене там звертались люди, там, те, що я розповідав, да, там, щось питали, типу, там, а що почитати там про Linux, чи там, а що почитати про куби, питань нема, з таким я завжди готовий і радий допомогти. А от якщо до мене звернеться людина, там, спитає, слухай, а от я хочу, там, не знаю, через, там, 5 років, ну, та навіть без цього, там, а я колись, там, хочу, там, стати принципал інженером, що мені треба робити? І я такий, блін, да я сам не знаю, що тобі робити. Розумієш, от такі моменти. І
Тому я не вважаю, що в мене є достатньо досвіду для того, щоб таким, ну, знаєш, щоб типа таким ділитись, бо блін, я не знаю, як стати принципу інженером насправді. Очевидно, що можна, знаєш, там з'їхати на якусь шуточку, типу, ну там фігач там від забора і до обіду, і типу, буде тобі щастя. Але ж ну ми ж розуміємо, що це набагато складніше. У багатьох компаніях є ж типу різні рівні, типу, інженерів. Принципалів називають staff engineer, і бувають різні там гайдлайни, полісі по тому, хто що треба зробити. Велика таких компаній, якщо просто треба почитати доки, і там написані типу штуки, які треба зробити. Так, я умовно. От, до речі, є вебсайт, по-моєму, називається levels.fyi, який теж порівнює рівні. Так, саме він. Ні, я це як приклад тільки привів. Я більше про те, що я почуваюся більш-менш комфортно, от про те, що да, там чому я нікого не менторю досі. Я почуваюся більш-менш комфортно допомагати, знаєш, якимись точковими питаннями, типу там, а як мені там, я не знаю, там, а як краще там якийсь код написати, да, там на Go, там як краще там куб розвернути туди. Ну, от таке, типу, взагалі без питань. А от з більш такими якимись, знаєш, абстрактними поняттями, там, типу, а як мені розвити кар'єру після курсів? Та ну, я хизик. Знаєш, от такий от момент. Думаю, що тут ще залежить трошки від площини і від, ну, типу активності, яка потрібна людині. От, я не знаю, там, що я пропустив в розмовах, але я там вже скидав лінки про цю різницю між коучингами, тренінгами. От, і деякі з них, там, наприклад, коучинг, чим він, типу, особливий, це тим, що коуч не відповідає на це запитання. Він задає більше запитань і, типу, навігує людина, яку коучить, має, типу, просто якось на них відповідати, сама собі щось мислити, але коуч прямих відповідей не дає. От. І, типу, ти можеш коучити людей. Типу, це просто скіл, типу, який ти можеш розвинути. Тобі не обов'язково знати правильну відповідь на запитання, тобі треба більше запитань, тобто тобі треба вміти навігувати запитання, ніж знати відповіді більше. Є ще така штука, такий момент, що є якісь, так би мовити, навчальні спільноти, типу тих же Котанів або подібне, де вони там мають групки людей, які вчаться. І вони дуже захочують людей один одному допомагати, тому що, типу, виявляється, що будь-яка людина може чомусь навчити інших. Завжди знайдеться хтось, хто знає менше. Це дуже старий прикол, то, що, скажи мені, тютер, ментор, будь-яка інша срань, але вони на іншому рівні. Але люди, що на одному тому ж вхідному рівні, да, вони одного іншого розуміють значно краще, і тому, значить, краще пояснюють. Може бути, це залежить від підходу, я думаю. Можуть краще пояснювати з одного рівня один одному, маючи різні досвіди, наприклад. Я кажу, що це не залежить від підходу, це ж, знаєш, така вже науково доказана річ, що люди, що на одному рівні вивчають тему, вони більше бачать проблеми, які обидва розуміють. Ну, типу, коли ти знаєш, що трава зелена, ти не знаєш, як це пояснити. Коли ви обидва не знаєте, вам простіше знайти спільні точки. Макс, привіт! Mm-hmm. Макс, вривайся, господи, люблю тебе. Я ще тобі ще раз запитаю, що там з Кубером. Хоч це не по темі. О, господи, ти будеш правий. В мене було два волонтери, які сподівалися, так, бляха, обіцяли цим зайнятися, але схоже, що тим займуся все ж таки я. І ще то, що нам треба сходити до Роберта і з ним поговорити, тому що він там десь SEO Кубера, SEO CNCF, і нарешті ми це зрушимо. Ясно. Ну я ще рік почекаю. А з приводу менторства... Ні, ну а що тобі, скажи мені? Тобі чекати, не чекати, інша лінива срака. Господи. От, до речі, можна взяти цих чуваків, сказати, ми вас навчимо писати документацію, ну, перекладати з англійської через Google Translate. Ну, в мене є півтори такі групіровки.
Ну, от. Правда, не знаю, на кого це проканає, але як варіант. Комусь треба, до речі, користуючись нагодою, що це подивиться всіх 15 людей потім запису. Треба комусь навчитись отримати чудовий, я не знаю, як це навіть сформулювати, стати частиною великого ком'юніті Кубернетіса, тули, яку використовують всі і вся. Якось так, я не знаю. Коротше, приходьте, пишіть мені, але я вам найду роботу. Але для цього треба вміти робити запі. І не бути лінивою сракою. Як я. Ну, да, або принаймні... Так, а що за тула? Що? А там, коротше, Олекса хоче притулити автоматизацію перекладання, ну, тобто там по факту будь-яку штуку. Мак, дозволь, да? Юр, коротше, я десь цієї весни змогу вірвався в те, що українська локалізація Куба не має нормального перекладу. Ми з Максом там потусили, подивилися кілька тулзів до нормального колективного перекладу і вперлися в те, що з одного боку є забаганка CNCF, щоб їх, господи, Макс, як це є apply на правомірність називається коректно? Contribution license agreement. Contributor license agreement. Так, адекватно підтримувався CNCF, і що вони це все роблять через Git. І це трошки срака. А ми з іншого боку знайшли моїми зусиллями тулзу, яка це робить відносно красиво, яка може сприйняти цей CLI. І далі є кілька варіантів, тому що десь там з місяць тому, з два тому до нас вірвався Роберт, сказав, що о, прикольно, Роберту трошки накрутили мозки, як це прикольно і що ми робимо, про що було питання. Але є простіше питання, що в нас є TransFX, який може підв'язувати, розбирати запити людей через їх емейли в TransFX на їх емейли, і це все пушити. І, типу, одну API вернути в іншу API, і щоб українське ком'юніті могло через нормальну тулзу перекладати документацію Кубернетісу з одного боку, а з іншого це було все ж таки то, як хоче CNCF. Мак, що я приїбав? Ну, відсутність перекладачів, а так все нормально, так. Да. Тобто, перекладачів оця... ми знайдемо два вагони. Перекладачів два вагони, питання в тому, що хто технічну частину зробив. Ну, я б так не сказав, бо якби були вагони, то в мене є питання, де pull request, тому що я не бачу проблему людей, я, ну, тобто, з процесом я не бачу. Технічна складність робити через GitHub, як зараз. Там більше технічна складність з підтримкою перекладу, а не ж там, щоб його зробити. Тобто зробити це понти насправді. Просто треба знайти у людей, які будуть сидіти і це все перекладати, а потім вичитувати. Ну, цією частиною я займаюся, але... Ізі. Що, діти? Ізі. Знаєте, купу людей, що це роблять в мене доволі багато. Давай, питання сюди. Якраз там всіх. Подружити, скажи мені, цим TNCF-ним принципом і CLI. Все. Ну, можна так, просто по статті людині видати і все. Можете, якщо так, можете закидувати просто цей... тему на говорилку про рекламувати ваш проєкт, щоб знаходити тут людей. Ні, я серйозно, чи ні? Окей. Я що хотів сказати, що я вже буду потроху розкланюватися, підсумовуючи все. Чи є ще в когось щось додати про менторство, викладання, кар'єри, ну, і оце? Ну, можу я додати, що взагалі можна не тільки менторити, можна проводити такі штуки, як, наприклад, DevOps-шедовінг. Коли приходять люди, кажуть, типу, щось, ми хочемо щось навчити з запитами, а
включно з CTO, наприклад, або з менеджерами, які по факту можуть тобі прийти і сказати, що типу в примусовому порядку ти маєш їх навчати. Але ну, таке теж є. У мене, наприклад, зараз три чела. Один з них це власне CTO, інший це, типу, там хайр менеджер, типу директор якоїсь там фігні, і чувак з саппорта. Всі три намагаються зрозуміти, що таке DevOps, чим ми займаємось. От, якось так. Ну, тобто, менторство це не обов'язково про навчання людей, які там, не знаю, з універа виповзли тільки-тільки. Це може бути чуваки, які в індустрії там на в рази довше, ніж ти, наприклад. Просто з іншої сфери. Це ну, насправді набагато цікавіше, тому що в такому процесі, коли ти, наприклад, там з менеджерами працюєш, то ти дізнаєшся набагато більше і ну, тебе розширюється ти кругозір, бо починаєш помічати паттерни, які, ну, типу, з якимись там чуваками технічного ти просто не помічаєш. Тобто вони навіть питання однакові ставлять. Серії, чим ми можемо тобі допомогти і всяке таке. Ми якраз говорили про те, що менторство це не тільки про те, що після універу, але тут прикольний був в тебе поінт про такі, знаєш, як не з точки зору навчити, а з точки зору просто показати, ознайомитись, про те, що ти казав, да, що там директор в шосі, там CTO просто дивляться, як воно працює. Без, не тому, що вони хочуть свідчитися, а просто тому, що, я не знаю, там їм це потрібно для того, щоб краще розуміти бізнес чи щось таке. Це цікаво, про це я навіть не думав. Хочеться, щоб CTO все-таки знав трохи про DevOps. Ну, він, типу, він в курсі, що ми існуємо. Просто розумієш, у нас, я поки йому розписував структуру тіми, у нас там людей 15, а структура тіми це зайняло десь екран на 2 тексту, на 2 камоніку. По півтора проєкту на людину в середньому. О, ні, по півтори. Чекай, я запутався. По півтори людини на проєкт у нас десь в середньому. Тобто там кожен займається чимось таким окремим, майже не дублюючи з іншими. Тобто у нас, ну, просто бачите, дуже маленька така кількість всякої фігні, яка носиться всередині. Тому, коли там питають, а чим ви займаєтесь, я такий, в мене зустрічне питання, а кого саме ви хочете спитати? Тобто, що DevOps, типу, у нас тема DevOps дуже різнорідна. Так, а в якому форматі потім було менторство для них? В форматі, ну, зараз цього у мене кожні 2 тижні 30-хвилинний мітинг, де він просто питає, серія, як ця штука працює, а що в нас там є в цю, на цю тему, що можеш сказати про це і так далі. Я там по дорозі підхоплюю чуваків, які можуть про це більш детальніше розповісти, тому що, ну, знаєш, типу, хелікоптер в'ю в мене, звісно, є, але, ну, там, подивитись, а що там воно всередині, ну, це без підготовки я не зможу. Тому, якось так. Прикольно. Насправді цікава точка зору. Ми все говорили більше про інженерів, там, і так далі, про кар'єру. Я але, не знаю. Для бізнесу це може бути цікаво. Та, ну, по-перше, з інженерами мені, ну, трошки набридло, якщо чесно, тому що мені цього ще не вистачило, коли я студентом був трошки. От. Плюс, ну, я знову, там чув інженер якийсь і прийшов. Йому такий, хочу вивчити Terraform. Ну, я йому скинув курси, і він зник. Тобто, мабуть, сподобалося. Ну, типу того. Тобто він там розповідає, що в нього типу таск, всяке таке, ну, я такий, ну окей, ну я попинав там пару тижнів. Треба буде його, мабуть, в понеділок ще раз пнути. Привіт, народ. Я на себе приклала своїх малих і можу вже говорити. Тема менторства це взагалі була моя тема. Я її колись давно вже сюди закинула і все чекала, коли ж воно трапиться. Ну, коротше, я що хочу, щоб я тебе менторив, іди в CTO відразу. Або в менеджмент. Там прикольно. Ні, у мене питання не, взагалі не таке.
Оскільки я живу в Ірландії, я тут навчаюсь в місцевому коледжі, навіть аж вдвох. В одному з коледжів у мене є програма менторінгу, і нею займаються прямо в коледжі займаються преподавателі, які вчать студентів, як правильно менторити. І в них тут це все, ну, це все, от, наскільки я от дивлюся, в них тут це все поставлено на потік. Вони вчать, як менторити, вони вчать, як шукати роботу, вони вчать, як спілкуватися в команді, які бувають типи людей, як з ними говорити, теж вони вчать, все розказують. В них тут, я не знаю, якась прямо зовсім інша культура поведінки в соціалі, між людьми, між собою взагалі. А ти ходиш на ці курси про як менторити? Може, щось є цікаве звідти поділитися? У нас була одна сесія 2 тижні назад, і мала бути одна сесія сьогодні, але я на неї просто не встигла. Я її пропустила, я надію, що я зараз подивлюся, може, вони там її записали, і викладуть, може, завтра чи післязавтра. Я трошки живу рядом і можу сказати, що це така специфіка, типу ірландська, британська. Вони взагалі дуже багато приділяють уваги, ну, між людському спілкуванню, і в них це дуже важливо. Кожній компанії можна знайти. Я не здивований, що в університетах теж там або коледжах цьому навчають. Так, у них навіть от CV у мене написано. У мене в CV має бути або якийсь менторинг, або волонтерство. У мене в CV обов'язково має бути референс. Ну, вказано, що в мене там референс, наприклад, по запросу. Що якщо цікава моя кандидатура, вони в мене питають референс. Я даю 2-3 контакти, вони можуть до цих людей подзвонити і спитати, хто я, що я робила, і взагалі, чи варто брати мене на роботу. І в них це нормально. І наскільки розказувала на тренінгу баришня з Майкрософта, в Канаді це теж дуже розпространено. Тобто це не тільки Британія і Ірландія. Що в Канаді вони теж це все дуже люблять. В Нідерландах теж також є, але зараз щось менше використовується. Більше всяких сферах, де комплаєнсі і так далі. Там можуть подзвонити, просто запитати, але це більш виключення. Але таке є. У мене в Україні так було, до речі, з референсами, коли, ну, і прямо дзвонили, питали. А куди ти влаштовувався? В Претлі. Цікаво. Ну, єдине, що там, як, знаєш, це теж було не те, що там це не було якось прям інвестігейшн, там, а хто з ким працювати, такі. Можеш дати там 1-2 контакти з ким там, хто, з ким можемо поговорити, як ти працюєш. Да, ок, типа, от там оцей чувак, там я працював з ним на поточній роботі, але він там вже пішов в іншу компанію, а з цим чуваком я там працював на попередній роботі. Вам підходить? Так, підходить. Ну і потім просто один з них мені, ну я їм теж запитав у них спочатку, типа, чи ок вам буде, що я дам ваші контакти. Ну, я насправді завжди так роблю, якщо треба комусь дати контакти. Я питаю людину спочатку, чи вони окей з цим. От, вони такі, да, давай. І потім один з них відписав такий, о, каже, да, мені дзвонили там, його попитали. Так що, ну да, така практика існує. Да, вона не супер розповсюджена, це правда, але вона існує. Ну, а сюди в N26 я взагалі цю брав справку в поліції. За те, що в мене судимості немає. Ну, але це банк. Background check чи як воно? А воно в різних країнах по-різному називається. Так, background check, але це такий, знаєш, background check саме про, ну, про судимості. Тобто це не background check з точки зору там, а як ти працював, а чи там, я не знаю, знаєш, подзвонити тому там колишнього начальнику спитати, чи ти там, чи робиш ти роботу, чи не робиш ти роботу, як ти себе там поводиш і так далі, там токсичний, найбільше background check, ну, теж кажу, то там, чи є на тобі судимості там, чи щось таке. Ну, бо для банків це важливо, бо я так розумію, що вони це потім далі кудись репортять. Ну, це з реєстра, правильно, які витягують. Так, це тоді, зараз же, здається, навіть в Дії це можна зробити, тоді
на сайті МВД там робиш запит, і потім в сервісний центр ідеш, отримуєш бумажку. А ще було дуже смішно. Я якось її отримав вже майже перед від'їздом. І, ну, і це чому я кажу, що всім насправді, походу, так, ну, походу, трохи пофіг. Я прийшов тоді, такий, приходжу з цією бумажкою, кажу, блін, розумієте, коротше, не встиг її якось перекласти, типу, що? А вони такі, а, та нічого, ми знайдемо когось. А я такий, а якою тебе мовою? Такі, ну, українською. Він такий, а, та нічого, то ми знайдемо когось, хто шарить українську, не переживай. От. Але з іншого боку, може навпаки, це, знаєш, може це навпаки свідчить про, як це, людиноцентризм, в плані, що там не парся, типу, ми як організація, нам простіше знайти перекладача, ми просто поставимо, знаєш, на когось таску знайти перекладача з української на німецьку, заплатимо за це кредитки компанії, а ти собі працюй і приносить користь. Ну, я думаю, це просто формальність, по факту, їм просто потрібно покласти бумажку, хіба написано, що вони зробили цей чек, і з комплаєнс перспективи для них це достатньо. Я колись в Фіхті працював, така ж історія. Тобто йдеш, береш, а їм там вже пофіг, насправді. Головне, що дав, надав і все. Ну, але бачиш, була ж історія там надовго дівчини, яку не взяли в Apple, тому що їм там треба була ця довідка, там щось типу за 5 чи за 7 років, а в неї якось, ну, а в неї було за менше років, бо вона стільки просто ще не жила там, в Штатах, здається, ця історія чи десь. І вони такі, ні, ну, ой, сорі, ми не можемо провести бекграунд-чек, то побачення. Ну, мабуть, потрібно просто присутність цього чеку і все. Тобто, якщо воно є, то воно є, нікому воно потім не потрібно, але якщо нема, то це вже проблема. Ну, просто про наявність. На цій мажорній ноті я вже пропоную вже стопудово розкланюватись. Дякую всім за віртуальну зустріч. Па-па. Па-па-па. Па-па. По 600, по 100 людей дивиться, або 15, диви. Ну, а ти думав? Я так нам сказав. І це ти що? І це ти тільки YouTube порахував, а там є ще Spotify, Apple Podcast. Не треба там зраду розводити.